Привіт! Досі не можу повірити в те, що це нарешті відбулося. UI-компоненти головна тема, заради якої я взагалі записував цей курс. І нарешті вона буде розкрита в цьому відео. Подорож 2 години буде доволі непростою, тож запасайтеся терпінням. Але я дуже сподіваюся на те, що ви відкриєте для себе багато нового та цікавого. Перед тим як розпочати, хотів нагадати про свій телеграм-канал, де я публікую анонси, інсайди, детально відповідаю на ваші запитання та ділюсь своїми думками. Крім того, я створив телеграм-групу, де ви можете зв'язатися зі мною, поставити будь-які запитання стосовно відео та курсу. Власне, буду радий бачити вас там. Також хотів би висловити щиру подяку тим людям, які підтримали цей проєкт донатом. Звертаю увагу на те, що цей курс повністю безкоштовний. Мій канал не має жодної монетизації за перегляди, оскільки він є новим. Тому єдиний спосіб підтримати мене – це монобанки з різною валютою, які я залишаю у описі до кожного відео. А ось QR-код саме на гривневу банку. В кінці курсу 50% донатів будуть передані на ЗСУ. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі виходу нових відео. І на цьому починаємо. Хочу нагадати, що в минулому відео ми розглядали Knockout.js, який він є, без Magenta. Я показував деякі приклади, як можна ініціалізувати Knockout, створити view-модель. І навіть якщо в нас було декілька різних блоків, ми могли створити декілька view-моделей, під блоки створити різні ідентифікатори і зробити умовні скоупи. Я згадував про те, що в Magenta архітектура складніша, а Knockout трохи чи зовсім інший. І саме зараз ми дізнаємося, чи дійсно це так. То для початку, перш ніж показувати, як це реалізовано в Magenta, маю на увазі правильні практики. Давайте розглянемо, як можна було б ініціалізувати чистий нокаут. І насправді тут не буде багато відмінностей від прикладу з попереднього відео. То умовно в нас є PHTML темплейт, в ньому створений div з ID custom. Тепер нам потрібно створити тег-скрипт, викликати знайомий нам require, і до залежностей ми можемо передати просто назву нокауту, так як сам скрипт вже завантажений до Magenta, і ми використовуємо тільки його аліас. Як callback ми передамо co. Тепер створимо нашу view-модель. Як і в минулому відео, ми тут створюємо зміну до контексту this, назвемо її text, і тут передамо рядок default text. І як ви пам'ятаєте, недостатньо створити тільки функцію view-моделі, потрібно ще викликати метод applyBindings, щоб застосувати нашу view-модель. То ми створюємо далі co applyBindings, new ViewModel і передаємо сюди DOM-елемент, тобто custom. Нагадую, що усі DOM-елементи з атрибутом ID, тобто їх значення, доступні у глобальному об'єкті Window. І коли я тут просто написав custom, воно буде шукатися у об'єкті Window. Звичайно, правильніше було б застосувати Document Query Selector, як рядок передати решітка custom, чи Document Get Element by ID. Але така опція також присутня, щоб просто у вас це не збивало з пантелику. І тепер в span ми видаляємо цей default text, прописуємо data-bind, text. Оновлюємо сторінку. Як бачимо, default text у нас дійсно працює, але у консолі ми отримуємо помилку, що ми не можемо викликати applyBindings на один і той самий елемент декілька разів. Це відбувається тому, що під капотом applyBindings вже викликається. Та ймовірно, це пов'язано якось з усіма елементами на сторінці. Але якби ми закоментували цей виклик applyBindings, то ми бачимо, що в нас текст не відобразився, але і помилка вже йде від самого нокауту. Бо ту view-модель, яку він асоціює зараз цим елементом, в тому контексті немає змінної текст. Але насправді розбиратися нам з цим не потрібно, бо загалом Magenta з UI-компонентами так не працює. А саме Magenta, саме нокаут, це є невід'ємна частка UI-компонентів. Тому давайте перейдемо до правильного використання і виклику UI-компонентів. То ось це ми прибираємо. До скрипт ми додаємо type text x Magenta init. І як ми пам'ятаємо, всередині X Magenta init та data match init ми пишемо JSON-подібний формат. Тобто буквально ми пишемо JSON. Відкриваємо об'єкт. Далі ми можемо асоціювати елемент, на який ми викликаємо скрипт за ID custom. Тобто передаємо рядок як selector. І далі ми будемо викликати скрипт Magento AI JS Core App.
І на прикладі з минулих відосів, де я пояснював, як працює JavaScript в Magento, то зараз ми розуміємо, що ми викликаємо скрипт по повному шляху, який знаходиться у модулі Magento UI. І у якості конфігу ми передаємо зараз порожній об'єкт, але він не повинен бути порожнім. То щоб повторити структуру, яка нам потрібна, ми передаємо в цей об'єкт ключ Components, вказуємо назву нашого компоненту, в даному випадку вона також може бути кастом. Але щоб була відмінність і розуміння, як це працює, давайте тут вкажу Custom Scope. Знову відкриваємо об'єкт, і тут єдине, що важливо передати, це ключ компонент. Як значення ми можемо вказати UI компонент. Якщо ви деякий час працювали з Magento, думаю, ви не один раз бачили такий запис. А чому саме UI-компонент, чи можна підставляти якесь інше значення? В цьому відео ми обов'язково розберемося. Давайте збережемо, оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що в нас та сама помилка. Вона нікуди не зникла, бо зміну текст ми так і не створили. Але що тут варто розуміти, ось цей об'єкт, який ми передаємо до ключу Custom Scope, тобто до назви компоненту, це і є наша view-модель. І тепер, не створюючи жодні додаткові файли, ми можемо просто тут додати рядок текст зі значенням default текст. Оновлюємо. І так, зміну текст ми створили, але зараз ми не прив'язали наш оцей custom scope, тобто назву компоненту, до цього блоку. І тепер ми розуміємо, що передача сюди оцього селектору, на який ми викликали скрипт, жодним чином не пов'язує його з view-моделлю. Тому насправді тут ми можемо залишити зірочку, бо ось цей ідентифікатор жодним чином ні на що не впливає. Але ось сюди нам потрібно передати data scope, відкриваємо одинарні лапки і передаємо сюди ось цю назву Custom Scope, тобто назву компоненту. Оновлюємо сторінку, бачимо, що дійсно тепер все запрацювало. І тепер, коли в нас є розуміння, де ідентифікатор DOM елементу, а де назва компоненту, тобто його scope, і ми вже можемо їх розрізняти, то тепер можна оцей scope прибрати з назви і залишити просто custom. Як бачимо, усе працює. Але, звісно, ось у цій JSON-структурі ми не можемо писати ніякий JavaScript-код. Ми не можемо створювати обсервабли. В принципі, в цьому плані в нас руки зв'язані. То, звісно, нам було б зручніше працювати у якомусь JavaScript-файлі. Тож, без проблем, давайте його створимо. Переходимо до нашого модуля, створюємо папку Web, JS, View. І в даному випадку View директорія не обов'язкова, але в Magento прийнято, коли ми створюємо UI-компоненти, класти їх саме до директорії View. Таким чином, ми візуально можемо відрізняти, можливо, це звичайні скрипти, чи якісь плагіни, віджити і тому подібне, але зараз ми хочемо працювати саме з UI-компонентами. І тут створимо Custom.js. Тепер до Define ми передаємо залежність UI-компонент, той самий, який ми використали у якості самого компоненту. Копіюємо цю назву і повертаємо наш UI-компонент. І далі замість UI-компоненту в якості самого компоненту ми можемо передати рядок, тобто шлях на наш скрипт. Vendor, Model, JS, View, Custom. Оновлюємо сторінку і бачимо, що в нас все працює. І єдине, що нам залишилося, перенести цей текст всередину JavaScript файлу. То щоб наслідувати якийсь існуючий UI-компонент, ми можемо скористатися методом Extend у його прототипі. Тож, викликаємо цей метод, передаємо в нього об'єкт, і тут ми будемо створювати ключі, які будуть перезаписані в оригінальному компоненті, від якого, відповідно, ми наслідуємося. Але тут важливо запам'ятати, що недостатньо ось тут створити просто ключ текст і ввести якесь значення. Але так робити не зовсім прийнято, хоча воно і буде працювати. І по аналогії хочу нагадати за jQuery віджити, де ми створювали об'єкт Options, і туди записували якісь значення, які будуть перезатерті при передачі об'єкту конфігу з PHTML чи XML файлів. І схожий з значенням об'єкт є і для UI-компонентів, тільки називається він не Options, а Defaults. І ось сюди ми вже можемо передавати наш текст і витерти його звідси. Але як і з jQuery віджитами, передача конфігу через PHTML має більший пріоритет. Тож, якщо ми повернемо тут текст і вкажемо, наприклад, text from PHTML, воно перезапише те значення, яке в нас є у Custom.js, тобто в об'єкті Defaults. Відповідно, нам треба про це пам'ятати. Так, звідси я поки що це приберу. І повертаємось до нашої проблеми, навіщо ми взагалі створили цей JS файл, що нам треба якийсь observable. То в залежності ми можемо передати knockout, як я вже показував, але в Magento є коротший аліас, і він називається co. Хоча і knockout і co – це аліаси на один і той самий файл. І тут в callback
функцію ми також передаємо co і створюємо observable. Якщо в минулому відео всередині функції ViewModel ми просто створювали зміну thisText, передавали яке значення, то потім ми одразу могли писати setTimeout, і з якою затримкою ми могли змінити це значення, щоб перевірити, як працюють observable. В Magento ще, як ми бачимо, це в нас об'єкт, то нам потрібно знати, який ключ є ентріпойнтом нашого компоненту. І таким ентріпойнтом є метод initialize. Тут нам потрібно викликати thisUpper, і згодом я поясню, навіщо це потрібно. А зараз ми можемо просто викликати setTimeout, змінити значення в нашому observable text з певною затримкою, наприклад, 2 секунди. Оновлюємо сторінку, бачимо спочатку default text, і тепер це значення оновилося до updated text. І на цьому, в принципі, трохи можна зупинитися. Єдине, що я повернуся до нашого PHTML файлу і покажу, що знаходиться всередині app.js файлу. Як ми бачимо, за допомогою Ctrl чи Command ми не можемо до нього перейти, то копіюємо ось цю частину, двічі натискаємо Shift, файл не знаходиться, тому натискаємо checkbox Include Non-Project Items, щоб воно шукало і у папці Vendor, і відкриваємо цей файл. І тут ми бачимо залежності. Type нас не дуже цікавить, а тут є layout, до якого ми обов'язково повернемось. І є ще файл Bootstrap. Давайте перейдемо до нього. І тут ми можемо здогадатися, що, по-перше, engine, тобто рушій, який відповідає за шаблони, він тут трохи змінений. Є якісь фічі з Knockout ES 5, і ми їх також сьогодні роздивимось. Є додаткові байдінги, щось змінено для Observable Array. Застосований цей новий рушій для темплейтів, і якраз викликається Knockout Apply Bindings метод. Глибше нам занурюватися не потрібно, тож зупинимося на цьому. Також у минулому відео я показував, що певні байдінги мають ще альтернативний синтаксис. Тобто ми можемо писати деякі байдінги до DOM-елементу, тобто до HTML-тегу і атрибуту DataBind, а можемо створювати HTML-коментарі, щоб застосувати ті самі байдінги. Для прикладу, це були if, if not, for each, text. Але думаю, в Magento вам доводилося бачити і інші. Тож давайте я вам покажу, де ви можете переглядати табличку одних і тих самих байдінгів, але з різним синтаксисом. Йдемо до Google, пишемо Adobe, Commerce, Binding, Syntax. І перша видача нам віддасть те, що потрібно, але про всяк випадок можете тут обрати version 2.4. Тож ми бачимо, нам для прикладу дають Knockout Native Syntax, і тут є використання як DataBind HTML, так і коментарі, наприклад, co-if. Як ми пам'ятаємо, у HTML-байдінгу немає альтернативного синтаксису, бо він повинен бути асоційований з якимось DOM-елементом, тобто HTML-тегом. А ось if ми можемо писати як у коментарі, так і DataBind if. Але якщо ми погортаємо донизу, ми бачимо Application Syntax, який вже стосується Magento. Тобто у чистому нокауті цього синтаксису нема. І тут ми бачимо прямо HTML tag if з атрибутом arguments і як значення isVisible. Чи, наприклад, атрибут if з тим самим значенням isVisible. І для перекладів замість co-i18n, який я, до речі, не показував у минулому відео, є альтернативи як translate у якості HTML тегу, чи translate у якості HTML атрибуту. І нижче, якщо погортати, є ціла табличка Binding Map, де ви можете переглянути альтернативу для одних і тих самих байдінгів. Але я прогортав одне важливе повідомлення, яке знаходиться тут, де сказано, що краще використовувати Knockout Native Syntax. Тобто в Magento створили новий синтакс, причому ще додаткових 2. Тобто недостатньо було нокауту дефолтного, плюс нокауту альтернативного у якості коментарів. Вони створили ще 2. Додаткові HTML-атрибути і додаткові HTML-теги. Типу Magento для сумних, тому страждайте ще більше. Але ще у минулих відео я казав, що Magento цікава тим, що має мінімум проєктних знань. Тобто вона, як фреймворк, має багато правил, які ми всі повинні знати, але в ній стільки багато всього ще регулюється, що для проєктів не треба вигадувати щось нове. Але чомусь саме в цьому питанні вони відійшли від цього. Взагалі не було ніякої потреби створювати ще додатковий синтаксис для нокауту. Бо те, яким він є з коробки, цього достатньо, цим можна користуватися. І ба більше, цим потрібно користуватися. Навіть незважаючи на це попередження, що альтернативний синтаксис Magento буде парситися і все одно буде конвертуватися до нативного синтаксису від нокауту, що відповідно впливає на перформанс, я не бачу сенсу в тому, щоб використовувати та забивати
забивати собі голову додатковими знаннями, які насправді не потрібні. Тому моя особиста рекомендація та суб'єктивна думка: не використовуйте синтаксис від Magenta. Зупиніться тільки на синтаксисі від Knockout. Але Magenta було замало придумати альтернативний синтаксис, вони ще придумали додаткові байдінги. І знаходяться вони в наступному пункті цієї ж документації. Переходимо до Custom Knockout Bindings, і справа ми бачимо перелік усіх байдінгів. Я, в свою чергу, хочу зупинитися тільки на 3, які найчастіше використовуються і які мають певні нюанси. І ці 3 байдінги — це I18N, Make-Init та Template. І додатково хотів би звернути увагу, що якраз є цей кастомний байдінг AfterRender, реалізацію якого я показував у минулому відео. Що ж, давайте почнемо з I18N, бо з перекладами ми доволі часто працюємо. То зараз у Custom.js ми маємо Observable з Default Text, але зараз нам Observable не потрібен, тому приберемо його. А ось замість com ми можемо в залежності додати Mage Translate. Як ми пам'ятаємо, в callback функцію ми передаємо $T. І відповідно в цю функцію ми загортаємо наш текст. Тобто все те саме, що я показував у прикладі основи JavaScript в Magenta. Але бувають такі ситуації, коли нам не потрібно створювати JavaScript файл. Тобто на початку я вам показував, що ми можемо в компонент передати тільки UI-компонент замість кастомного JS файлу, і тут писати якийсь текст. І в цьому випадку ми ніякі залежності у вигляді Mage Translate відповідно не можемо передати. Але це і не потрібно. Для прикладу застосуємо замість байдінгу текст I18N. Тут напишемо, що цей текст повинен бути перекладений. Тобто, коли ми виберемо інші локалі, додамо цей рядок до CSV файлу і напишемо переклад для цієї локалі, то відповідно він буде застосований. Але буває ситуація, коли ми робимо в тексті якусь заглушку, яку будемо замінювати на зміну. Якби ми тут хотіли застосувати метод replace для рядку, воно б так не спрацювало, бо цей replace відбувся раніше, ніж конвертація до самого перекладу. І на цей випадок ми можемо скористуватися знову текст і уявімо, що всередині в нас є якась зміна, яка повинна сюди бути підставлена. То ми вирізаємо цей рядок і використовуємо звичний нам метод, тобто функцію $T. І тут зверніть увагу, що він буде спрацьовувати, навіть якщо ми ніде в залежності нічого не передаємо. І коли цей переклад вже відбудеться, тобто ця функція нам поверне новий рядок перекладений, ось на нього ми вже можемо тут застосувати replace, %1, і тут якась кастомна зміна. Звісно, наразі в нас її немає. Так, сподіваюся, з перекладами все зрозуміло. Тепер будемо рухатися до Make-Init. І навіщо створений цей байдінг? Давайте уявімо, що в нас буде якийсь блок, який буде динамічно відображатися в залежності від ситуації. То тут ми створимо якусь зміну coIf, і, наприклад, точніше байдінг coIf зі зміною isActive. І тут у нас буде якийсь блок. А перед тим ми створимо ще кнопку з callback функцією ToggleState. І тут поки що напишемо isActive. Повертаємось до нашого файлу, тут повернемо co, а текст замінимо на isActive. І створимо ще метод ToggleState, де this isActive буде зворотнім значенням this isActive. Оновлюємо сторінку, тицькаємо ToggleState і бачимо, що той блок пропадає і показується. І ми зараз побачимо, що він повністю видаляється з DOM дерева. Тобто не просто скривається якимись стилями типу Display None, а його дійсно немає у DOM дереві. То тепер уявімо, що ми на цей блок будемо викликати звичний нам data Make-Init, щоб викликати ще якийсь скрипт. Тут передамо vendor, module, JS, скрипт. І створимо цей файл. Перейдемо до консолі та оновимо сторінку. Бачимо, що в нас відпрацював скрипт init, але на кожен ToggleState більше він не відпрацьовує. Якби в нас була якась умовна карусель, яка то показується, то ні, вона просто зламалася, бо другої ініціалізації, коли DOM дерево створюється, не відбулось би. І тому нам потрібен якийсь механізм, який буде змушувати оцей data Make-Init працювати кожного разу на кожен рендер. І відповідно для цього і був створений байдінг Make-Init. Давайте трохи змінимо. Так, оцей шлях я скопіюю. І data Make-Init замінимо на data bind. Тепер передаємо binding Make-Init. Тут же в одинарних лапках ми передаємо наш скрипт.
як значення знову ж таки порожній об'єкт. Тепер оновлюємо сторінку. Бачимо, що першого script-init не відбулося, бо в нас значення false для ejective. А чому минулого разу воно показалося, я поясню на байдінгу template. Але зараз нам залишилось перевірити, як спрацює match-init. Тож ми тицькаємо toggle state, і поки ejective ми бачимо, що console.log script-init вивівся. І тепер повторюємо ці дії і бачимо, що console.log спрацьовує на кожен рендер. Тож тут варто запам'ятати, коли ви працюєте зі звичайними PHTML-темплейтами, ви використовуєте data match-init чи xMagenta-init, але якщо ви пишете щось для UI-компонентів всередині ось таких от скоупів, то варто використовувати data-bind match-init, тобто binding match-init спеціально для Knockout. І останній байдінг, який нам варто розглянути, це темплейт. І для чого це потрібно? Давайте оцю ініціалізацію з data match-init ми приберемо, залишимо тільки div з написом isActive, оновимо сторінку, і ми бачимо, що тимчасово isActive з'являється, а потім зникає. Чому ж він з'являється, якщо в нас isActive умова спрацьовує, але за замовчуванням в нас є значення false. Тобто ми очікуємо, що цей напис не буде видно, поки оця зміна isActive не буде мати значення true. А відповідь на це питання доволі проста. Ми бачимо цей блок isActive не тому, що зміна isActive має значення true, незрозуміло чому, а потім вже за замовчуванням з нашого скрипту підтягує значення false. Ні. Справа в тому, що ми пишемо цей код у звичайному PHTML шаблоні, і відповідно він буде виводити усі блоки, поки JavaScript код не запрацює. Тобто для нього це виглядає як звичайна HTML розмітка, то чому б її не вивести? Тобто, якщо ми вимкнемо JavaScript у браузері і оновимо сторінку, нас оцей напис isActive взагалі не буде пропадати, бо власне UI-компоненти в нас не працюють. І зараз це звичайний HTML-коментар і звичайний DOM-елемент, тобто HTML-тег. Що ж, давайте JavaScript повернемо і тепер будемо думати, що з цим робити. Але насправді за нас вже про все подбали. І нам залишається небагато. То ми створимо нову директорію з новим файлом, і ця директорія буде називатися template. А файл назвемо custom.html. До речі, цей script.js нам не потрібен, можемо його видалити. А цю розмітку всередині нашого скопу, тобто всередині компоненту, ми скопіюємо сюди. І тепер нам залишилося якось дати зрозуміти UI-компоненту, де шукати його темплейт. І зробити це доволі легко в нашому custom.js. Ми можемо в дефолт створити новий ключ темплейт і вказати vendor, модул і одразу custom. Зверніть увагу, що тут ми не вказуємо .html і ми не вказуємо ні web, ні template директорію. Тобто для ключу template оцей слеш буде одразу вести до web template директорії. І так як наш HTML файл знаходиться одразу в директорії template, то воно його знайде. Тобто якби тут була вкладеність додаткових директорій, звісно, через слеш ми їх вказували. Але в даному випадку це не потрібно. І давайте цей шлях я ще раз копіюю, для того, щоб наглядно усе показати. Для початку ми цей темплейт могли просто захардкодити. Пишемо code template і вставляємо те, що ми скопіювали, тобто шлях на наш темплейт. І, відповідно, закриваємо наш коментар. Оновлюємо сторінку. І, в принципі, бачимо, що нічого не змінилося, але кнопки вже з'являються не одразу, як було до того. І тепер в нас працює все, як і очікується. Тобто напис isActive ми взагалі не бачимо, а кнопка рендериться тільки тоді, коли, власне, запрацював наш UI-компонент. Але так як в Defaults ми створили цю зміну зі шляхом на наш файл, то замість code template ми можемо підставити просто зміну template. Знову оновлюємо сторінку і знову все працює. Але у Magento під капотом є такий метод getTemplate, який якраз і повертає this template. І так як ми слідуємо правилам Magento, варто їм притримуватися. І тоді нашу зміну template ми заміняємо на метод getTemplate, який, власне, поверне значення зі зміною this template. Знову таки оновлюємо сторінку і знову все працює. Але ось цей баг, коли ми бачимо якийсь напис, як було до того isActive, ми бачимо, що він зникає, коли наш темплейт вже відрендерився. То насправді ми можемо використовувати цей баг як фічу, щоб виводити якийсь placeholder тут, допоки наш компонент не завантажився. Бо Knockout завантажується дуже довго, і в нас сторінка може якось пригати. А це не дуже гарно, не дуже зручно, і в певних моментах може впливати навіть на поінти від PageSpeed. То для прикладу я можу тут написати
component is loading. І ми будемо бачити цей напис, допоки наш компонент, власне, не завантажиться. І цю зміну template ми б могли вказувати і тут. То замінюємо ключ компонент на template і, власне, ось так ми можемо тут вказати template. І те, що ми вкажемо тут, буде мати більший пріоритет. Тобто ми можемо таким чином змінити якийсь дефолтний темплейт, який вказаний у JS файлі для цього UI-компоненту, і замінити на якийсь свій. І те саме ми можемо робити потім міксинами, що також дуже зручно. Але я рекомендую, коли ви створюєте власні UI-компоненти, залишати в defaults хоч якийсь темплейт, який ви очікуєте, що буде працювати. Щоб не було такої ситуації, коли ви ініціалізуєте ваш компонент в XML чи в HTML структурі, що ви забули вказати темплейт і потім ваш UI-компонент розвалиться. То в такому разі ми очікуємо, що тут вкажемо якийсь темплейт, який точно буде працювати з цим компонентом, чи можна навіть залишити його пустим як заглушку, про всяк випадок, якщо дійсно це потрібно. Але порожніх темплейтів я не зустрічав, зазвичай ми щось в них таки пишемо. І останній момент стосовно темплейтів для UI-компонентів, на що я хочу звернути увагу. Я доволі часто помічав, що плутають назву оцих директорій, темплейт для компонентів та темплейт для PHTML-шаблонів. То ще раз наголошую, зверніть увагу, що там, де ви пишете PHTML-темплейти, ця директорія називається templates, тобто має додаткову літеру S наприкінці. А HTML-файли для knockout-темплейтів повинні знаходитись в директорії template. І особисто для себе, коли я плутав назву цих директорій, я запам'ятовував для себе так, що розширення файлу для PHTML-темплейтів має більше літер, і відповідно директорія, в якій вони знаходяться, теж буде мати більше літер. Тому це підказувало мені, що тут не вистачає якоїсь літери. Ну, в даному випадку S. Тобто не template, а templates. А розширення HTML-файлів, відповідно, не має букви P, тобто має коротшу назву 4 літер. І відповідно директорія, в якій цей файл буде знаходитись, теж буде мати коротшу назву, тобто без літери S. Можливо, це вам також допоможе. Що ж, через складність архітектури перед нами постають складні питання та нові виклики. І наразі вони будуть стосуватися обсервів. І розпочнемо ми цю тему з функціональних обсервів, так як саме вони є у нативному нокауті. І тут я зробив декілька прикладів. В нас є observable is active з булевим значенням true або false, є текст, тобто observable зі значенням рядку, і є observable array зі значенням за замовчуванням, де вже в масиві є два айтеми. І знизу ми бачимо наш нокаут шаблон, де ми маємо 3 рядки, які залежать від булевого значення isActive в observable, параграф, який просто буде виводити текст, та список з форичем на observable array items, який буде виводити просто назву цього айтему плюс його індекс. Цей приклад я показував знову ж таки в минулому відео. Зараз не будемо загострювати на цьому увагу. І в initialize методі я зробив setTimeout функцію, яка буде оновлювати кожен цих обсервів за 2 секунди після завантаження компоненту. Тож оновлюємо сторінку, бачимо isActive, default text та 2 айтеми. Зараз вони оновилися і ми бачимо вже 2 параграфи із notActive. Бачимо, що рядок оновився в update text та додався 3-й айтем. Наче нічого складного, ніяких проблем. Але що робити, коли ми в цей дефолт створили, наприклад, якийсь текст, знову ж таки, як заглушку, з розрахунком на те, що у PHTML-темплейті чи у XML-структурі ми будемо перезаписувати це значення. І давайте подивимось, що з цього вийде. Давайте підемо до нашого PHTML-темплейту, і тут передамо новий ключ текст, назвемо його текст from PHTML. Оновлюємо сторінку, бачимо текст from PHTML, але далі, коли спрацьовує setTimeout, ми отримуємо помилку this text is not a function, бо відповідно ми перезатерли те значення, яке було в defaults, і this text це просто рядок. Тобто, коли knockout доходить до цього моменту, тобто звичайний JavaScript, він не може викликати this text як функцію, бо це рядок. І це, в принципі, логічно. Але що ж нам робити? Як тоді зробити з цього observe? Ми не можемо у JSON-структурі тут одразу прописати knockout observable text from PHTML. Ні, так не можна зробити фізично. І тут на допомогу нам приходить ще один метод initObservable, який знаходиться у ланцюжку тих компонентів, які ми наслідуємо. Тобто я компонент наслідую ще й інші файли, і це я обов'язково вам покажу. Але інформацію я буду намагатися давати послідовно, тож зараз ми будемо розглядати ще один метод init
observable. І, до речі, його особливість ще в тому, що він спрацьовує раніше, ніж initialize. Тобто я вам сказав, що initialize метод є entry-point нашого компоненту, де ми будемо починати писати нашу логіку. Це дійсно правда, але оцей метод initObservable нам потрібен для того, щоб створити нові обсерви з тих елементів, які потрапляють до нашого скрипту. І зараз я покажу, що я маю на увазі. Тут, як і в прикладі initialize, так як ці обидва методи є десь там під коробкою і вони виконують якусь логіку, то нам обов'язково треба викликати з support, як і з міксинами у віджитах, наприклад. І я вам показував, що це викликає весь код з оригінального методу, і далі ми можемо дописувати якусь свою логіку. Тут не забуваємо кому поставити. І тепер нам на допомогу прийде метод thisObserve. І тут у нас буде декілька шляхів, що ми з цим можемо зробити. Давайте для початку ми подивимося, що нам приходить до thisText саме у цьому методі. Оновлюємо сторінку, і ми бачимо text from PHTML. Тобто ми отримуємо одразу те значення, яке ми передали у PHTML темплейті. І давайте спробуємо просто засетити нове значення до нього. І зробимо те саме. Co-observable thisText. Це закоментуємо поки. Оновлюємо сторінку. Тут взагалі нічого не відображається, ми маємо цю помилку. Але ж чому це трапляється? І давайте спробуємо знайти оцей метод initObservable. І тут ми бачимо, що показує на element.js. Давайте одразу цю назву сюди ведемо. І тут ми бачимо, що у цього element.js є метод initialize, який також викликає thisUpper, далі викликає initObservable, але після нього по ланцюжку ще викликаються методи. І тут ми бачимо, що initModules не може бути викликаний, тобто він не знаходиться у undefined, бо саме цей метод initObservable, ми його зламали, бо не повернули поточний контекст. Тобто ми нічого не повертаємо, значить ми повертаємо undefined, і відповідно далі цей увесь ланцюжок ламає. Тож, щоб це виправити, ми просто повернемо this. Оновлюємо знову сторінку. І тепер ми бачимо, що updated text спрацював. Тобто цей варіант вирішення проблеми має місце бути. Але є трохи гарніше вирішення цієї ситуації. Давайте це закоментуємо і використаємо метод thisObserve. І сюди, як рядок, ми можемо передати назву нашої зміни, тобто ключу в поточному контексті this, який ми хочемо зробити обсервом. Оновлюємо сторінку і бачимо, що такий варіант також працює. І виглядає це відповідно краще. Але якби в нас інше яке значення, яке повинно бути обсервом, не було б обсервом. Наприклад, із active ми просто вкажемо true, тобто було значення без обсервів, то відповідно у темплейті на setTimeout воно не відпрацює, а воно у нас навіть одразу зламається, бо тут ми намагаємося у темплейті викликати його. То я показував це для того, що в thisObserve ми можемо передавати як рядок, так і масив, де будемо кожну зміну в масив передавати окремим рядком. Тепер оновлюємо сторінку і ми виправили цю проблему. Тобто тут запам'ятали, що thisObserve приймає як рядок, так і масив, і назва зміною повинна бути саме як рядок. Також тут запам'ятали, що є такий метод initObservable, який спрацьовує раніше initialize, саме для кінцевого компоненту, в якому ми пишемо нашу логіку. І також цей метод initObservable знаходиться всередині ланцюжку, як chaining methods, і тому він обов'язково повинен повертати this, щоб не зламати цю послідовність і не мати помилок. І перед тим, як рухатися далі, поки в нас є зміна зі значенням observable array, хочу показати відмінність звичайного масиву в JavaScript з тим, який створюється у обсерві. Як ви пам'ятаєте, на початку я показував вам Bootstrap.js, App.js, і там був файл, який щось робив з observable array, тобто розширював його функціонал, додавав щось, чого немає в звичайному нокауті. І щоб це перевірити, давайте тут законсолимо звичайний масив і виведемо його методи у прототипі. І візьмемо ще наш масив items і також подивимось різницю. Якщо ми розгорнемо прототип тут, ми побачимо ті методи, які ми звикли бачити в JavaScript. Find, FindIndex, Every, Map, Push, Reduce та інші. А тепер давайте подивимось на Observable Array. І тут деякі методи схожі, але вони не є нативними для JavaScript, тобто їх писали зверху, ще коли JavaScript не мав цих методів, наприклад, як Every, Filter та деякі інші. І тут ми бачимо, наприклад, Destroy All, Remove All. До речі, я дивився, наче вони ніякої різниці взагалі не мають. Також є додаткові якісь зручні методи, наприклад, First або Last, яких нема в нативному JavaScript. Є метод
getLength, який повертає довжину нашого масиву, хоча можна звертатися просто до length. Ну і деякі інші додаткові ви, відповідно, можете також самі ознайомитися з ними. І відповідно, коли ви використовуєте щось з методів саме від нокауту, тобто розширений функціонал у прототипі для масивів, під капотом це буде викликати той метод value has mutated. Це буде темплейту давати знати, що щось у масиві відбулися якісь зміни, і відповідно, що треба перерендерити. А якби ми застосовували ці методи просто для звичайного масиву, наприклад, фільтрували його, щось змінювали, і навіть сетили нове значення, нам потрібно було все ж таки виконувати той метод value has mutated, щоб дати шаблону зрозуміти, що щось з масивом все ж таки відбулося. Так, про це поговорили, то це я видаляю. І далі я хотів би відійти від функціональних обсервів, які є у нативному нокауті, і познайомити вас з функціоналом, який є у Magento, і який був доданий у нокаут ES5. Коли з'явилися гетери і сетери, це дозволило створити треки. Тобто метод трек, який дозволив відійти від функціональних обсервів. І давайте я вам покажу, як це виглядає. Тут ми можемо взагалі до тобто нокауту, не звертатися. Ми можемо не створювати observable та observable array, а передавати звичайні значення. І далі ми вказуємо такий ключ tracks у defaults, де будемо передавати ті самі ключі зі значенням true для тих змінних, які ми хочемо зробити обсервами. І в нашому випадку це буде text true, items true та is active також true. І що мені подобається, що треки роблять ті самі обсерви і під капотом дійсно викликають їх як функціональні обсерви за допомогою гетерів та сетерів. Але ми цього не бачимо. І в нас з'являється ілюзія того, що воно працює як реактивність. І тепер, коли ми будемо змінювати щось тут, ми не викликаємо це як функцію, а просто робимо дорівнює, тобто привласнюємо нове значення. А в випадку з масивом push ми залишаємо, бо ми будемо щось робити з цим масивом, не перезаписувати його. Але навіть могли б перезаписати, він би все одно трекав це. І тепер ось ця проблема, коли в нас є функціональні обсерви, і в байдінгах ми можемо використовувати їх без виклику, тобто просто передаємо їх умовно як функцію, яка сама буде там викликатися, коли потрібно. Але якщо нам для зворотньої умови, наприклад, для if потрібно зворотні значення, то тут нам обов'язково потрібно було викликати цю зміну як функцію, щоб отримати значення, і зробити її реверс. То в нашому випадку з треками цього не потрібно робити, і це виглядає трохи зрозуміліше, трохи краще. І цей обсерв я поки що закоментую. Дивимось, що ми отримаємо. І насправді все працює як і до того, але тепер візуально це виглядає значно краще. І додаткова перевага треку, те, що ми передаємо з PHTML темплейту просто рядок, але за допомогою ось цього об'єкту tracks, який не перезаписується. Так, він перезаписує це значення текст з темплейту, але ось цей об'єкт ми не чіпаємо. То все одно він буде трекатись. Тобто ми бачимо, що text from PHTML буде змінений на updated text. Хоча в init observable нам взагалі не довелося нічого робити з того, що ми робили до цього. Але все одно, навіть якби ми не вказали тут в треках нічого, в нас залишається все ще цей метод init observable, який допоможе нам зробити треки зі звичайних значень. І ми давайте розкоментуємо ось цей рядок і сюди додамо ще observable array items. Але так як цей метод observe, він робить функціональні обсерви, а щоб зробити треки, ми можемо сюди першим значенням передати true. Оновлюємо сторінку і все ще працює. Хоча, як ми бачимо, об'єкт tracks в default, він зовсім порожній. А ще, щоб не передавати зайвий аргумент true, ми можемо оцей метод observe замінити на track. Знову ж таки оновлюємо сторінку і все працює як і раніше. Але насправді цей метод thisTrack під капотом викликає той самий метод thisObserve і передає першим аргументом true. Просто так виглядає для нас зручніше. Але ми будемо переходити далі, тому цей метод initObservable нам вже не потрібен буде. І я поверну tracks, тому що загалом я полюбляю використовувати саме його, бо візуально воно просто наглядніше виглядає. Але це звичка, тому користуйтеся тим варіантом, який вам найбільш подобається.
настав час поговорити про дебаг. І чим він мені подобається саме у Magento, саме з UI-компонентами, саме з нокаутом, бо ми можемо отримувати інформацію безпосередньо з DevTools, тобто у браузері. Нам навіть не потрібно йти до компоненту, робити console.log на контекст, на дейту та щось подібне. До того ж, коли в нас багато UI-компонентів, незрозуміло в який JS-файл йти, в який темплейт йти, щоб робити якісь консологи, дебаги та тощо. Давайте в DevTools застосуємо метод require і сюди ми передамо UI Registry. Давайте подивимося, що він повертає. І в його прототипі нас наразі буде цікавити тільки метод get. Але по назві інших методів ви і так зможете зрозуміти, що вони роблять. То виконуємо нашу команду get. Якщо ми будемо тут повертати callback функцію, то вона буде спрацьовувати як ітерація по типу map. Тож на кожній ітерації ми будемо отримувати компонент, який ми відповідно зможемо законсолити. І бачимо, що у нас є якась кількість компонентів на сторінці. Але розгортати кожен з них не дуже зручно. То, щоб швидше подивитися, що це за компоненти, ми можемо в їх контексті this знайти ключ name. І тепер ми отримуємо повне ім'я компоненту. Один з них завжди буде undefined, але це не дуже важливо. Тут ми бачимо, що є наш компонент custom, який ми створили, і є якісь нативні, які є в Magento. І особливу увагу варто приділити ось цим компонентам, які в назві мають крапку і якийсь текст після крапки. Це означає, що в структурі є наслідування в плані, коли є головний компонент, типу parent, а в нього є відповідні чайлди. І кожен child на кожному рівні, поки він буде спускатися нижче, буде відокремлений в назві крапкою. І давайте я продемонструю, як це буде виглядати. То в нас є parent компонент custom. Давайте його перейменуємо на parent просто. Тут поки це все приберемо, можемо залишити UI компонент. І тут передамо ключ children, це в нас буде об'єкт. І тут створимо новий компонент, наприклад, child. І також компонент, UI компонент. Тепер оновимо сторінку і знову виконуємо цю команду. Тепер ми бачимо, що в нас є компонент parent і є наступний компонент child, але в його неймі ми отримуємо повну вкладеність відповідно по індексам компонентів. Тобто спочатку йде індекс parent, потім індекс child. Якби в нас була глибша структура, давайте навіть це зробимо. Так, тут у нас зайва дужка вийшла. І тут зробимо, наприклад, child 2, child 1. Оновимо. І бачимо, що є parent child 1 і parent child 1, child 2. І якщо наразі ми виводимо компонент name, то name буде виводити повний ланцюжок в назві. А якщо ми хочемо отримати саме назву поточного компоненту, то ось цей аліас, який ми вказуємо, то це називається індекс. І замість name ми можемо вивести індекс. І тепер бачимо, що в нас вводиться parent child 1, child 2. І ми тут не маємо жодних крапок. Окей, тут ми отримуємо індекси чи назви компонентів, але це просто рядок. А як нам отримати інстанс, тобто об'єкт поточним контекстом? І це також легко зробити, то прописуємо require get. Але на цей раз ми передаємо сюди рядок і можемо вказати просто name компоненту, наприклад, parent. Ось ми отримали його інстанс. А також можемо вказати parent child 1. Тобто тут зверніть увагу, що ми вводимо повну назву. І далі можемо отримати parent child 1, child 2. Але як і на прикладі з повним списком компонентів, зручніше було б отримувати його по індексу, по коротшій назві. То така опція в нас також присутня. Знову ж таки require, UI registry. Get. Знову таки передаємо рядок, але тут робимо таку штуку, прописуємо індекс, дорівнює. Тільки зверніть увагу, що тут ми вказуємо одне дорівнює, тобто не як в JavaScript 2 чи 3 дорівнює порівняння, а тільки одне, як привласнення значення. І тут можемо вказати, наприклад, child 2. Тобто ми не вказуємо parent child 1, child 2 через крапку, а просто кінцевий індекс, тобто який є в нашій схемі вкладеності компонентів. І тут по індексу ми також можемо отримати цей інстанс. І тут можемо його відповідно розгорнути, побачити компонент. То наразі це alias UI компонент, але якби то був наш кастомний якийсь компонент, тут був би шлях на JS файл. І відповідно ми швидко змогли б знайти його. Тут ми, в принципі, можемо побачити всю інформацію по компоненту, включно з його темплейтом. Але UI Collection це дефолтний темплейт для alias UI компонент. То давайте повернемо, як в нас і було до того. Знову оновимо сторінку.
І тепер ми бачимо повний шлях на наш компонент, що полегшить нам роботу, коли нам потрібно знайти JavaScript файл, який відповідає за цей компонент. І також його темплейт, тобто модуль, в якому він буде знаходитись, та слеш буде вести до директорії темплейт, і тут ми будемо вже дивитися на вкладеність. Тобто нічого складного. Але коли ми отримуємо цей інстанс, ми також можемо отримувати відповідно і значення цього інстансу. Наприклад, у нас є зміна текст, то ми можемо отримувати її значення просто через крапку, як зі звичайним об'єктом це відбувається. То ця частина виглядає в нас як this, тобто поточний контекст компоненту, який ми використовуємо зазвичай у наших JavaScript файлах, які відповідають за поточний компонент. І таким чином ми навіть можемо оновлювати це значення. Давайте, наприклад, пишемо update text from DevTools. І бачимо, що воно одразу тут оновлюється, бо знову ж таки це треки, які під капотом мають гетери та сетери. То в першому випадку ми застосували гетер, який повернув нам значення, а в цьому випадку ми використали сетер, який привласнив нове значення для цього обсерву. Але в цьому випадку я хочу повернутися до функціональних обсервів і показати ще одну перевагу треків. І зробимо ми таку штуку. Ми скопіюємо наш компонент і тут його здублюємо. І в принципі тут можемо в шаблоні залишити тільки текст. Йдемо до нашого JS файлу. З треків ми зайве приберемо, але і текст також закоментуємо поки що. Тут це також змінимо, хоча нам навіть це не потрібно буде. І тепер я хочу повернути це значення до co-observable. Оновлюємо сторінку, і в нас двічі виводиться default text. І ми пам'ятаємо, що це в нас два різні компоненти на найвищому рівні. Тобто вони не залежать один від одного, єдине, що в них є спільного, це спільний JavaScript файл, тобто view-модель, до якого вони належать. І тепер давайте для цієї зміни текст ми привласнимо нове значення. Єдине, що тут буде відрізнятися, що ми вже не дорівнює використовуємо, а викликаємо текст як функцію, бо це функціональний обсерв. І, до речі, індекс ми змінимо, наприклад, на custom 2, тобто на останній компонент. Застосовуємо зміну і бачимо, що в нас це значення оновилося в обох компонентах, хоча ми зверталися тільки до custom 2. Custom 1 ми навіть не чіпали. І це дійсно є архітектурний баг. Як цьому можна зарадити? В мене є два варіанти. Ми повертаємось до нашої функції, тобто методу init_observe, тобто init_observable. Тут у нас this_upper. Повертаємо this і робимо вже звичну для нас штуку this_observe і передаємо текст. А тут замість observable ми просто вказуємо дефолтне значення. І не забуваємо тут поставити кому. Оновлюємо сторінку і знову тільки для custom 2 ми спробуємо змінити значення. І на цей раз ми дійсно бачимо, що змінюється тільки для того компоненту, де ми її очікували. Але це одночасно виглядає як костиль і ні. Але додаткова перевага використання треків, що з ними такого багу не буде. І давайте в цьому переконаємось. Це видаляємо. І повертаємо трек на текст. Оновлюємо сторінку. І тут для Custom 2 ми вже привласнюємо нове значення за допомогою дорівнює. І дійсно бачимо, що значення змінюється тільки для компоненту Custom 2. Тож я саме прихильник треків, вони мені подобаються, я їх постійно використовую. Вони візуально зрозуміліші, з ними менше багів. Я не бачу жодних аргументів за, щоб використовувати наявно функціональні обсерви. Головна архітектурна фіча UI-компонентів в Magento – це передача даних між компонентами. Чого дуже складно було домогтися, коли я показував прикладі у минулому відео про нативний Knockout.js. Що ж, і зараз я буду показувати різні способи, як можна отримувати та віддавати дані. І вже по традиції ми почнемо з неправильного способу. Тут я залишив два компоненти, як в нас і було, Custom 1, Custom 2, але зробив під них різні view-моделі, тобто Custom 1.js та Custom 2.js, які знаходяться у директорії View. Далі давайте подивимось на Custom 1.js. І тут я знову повернувся до функціонального обсерву, який має значення рядку default text from Custom 1. І за допомогою setTimeout за 2 секунди ми будемо оновлювати це значення. Але обов'язково запишемо, з якого компоненту це значення оновилося. І обидва компоненти мають
мають спільний темплейт, де ми будемо просто виводити параграф зі значенням тексту. Тепер в нас буде полягати задача в Custom 2 отримати значення з Custom 1. Бо якщо ми зараз оновимо сторінку, ми бачимо, що в нас є дефолт текст з Custom 1 та Custom 2, і в Custom 1, відповідно, за допомогою setTimeout це значення оновляється, але Custom 2 view-модель не бачить цих змін. Бо в нас абсолютно різні view-моделі, і вони нічого не знають одна про одну, і відповідно ніякими даними наразі вони не діляться. Тож значення з text у кожної view-моделі буде різне. То в минулому пункті ми познайомилися з UI Registry, і відповідно до define ми його також можемо передавати. Тепер ми можемо отримати компонент Custom 1 за допомогою registry, get і його name Custom 1. І тепер до thisText ми можемо це прибрати, привласнимо означення Custom 1 text. Будьте уважні, що ми тут не викликаємо цей observe, бо ми зараз отримуємо тільки значення, а нам потрібно посилання. То якщо ми так оновимо сторінку, ми бачимо, що default text виводиться і там, тобто ми отримуємо в Custom 2 правильне значення з Custom 1, то ми реально отримали це значення. Але коли воно оновлюється, в Custom 1 це все ще є обсервом, і темплейт бачить зміни. А тут в нас це звичайний рядок, бо ми перезатерли це обсерв, бо це значення нам просто повертає рядок. То ми прибираємо виклик, щоб залишити це функціональним обсервом. Тепер оновлюємо сторінку і бачимо, що значення тепер передається і там. Тобто в Custom 2 ми отримуємо значення з Custom 1. Але навіть якби була така ситуація, що ми все ж таки викликали цей обсерв і отримали тільки значення в якості рядку, ми б все одно мали можливість підписатися на цей обсерв, вказуємо view-модель Custom 1, зміну текст, і так як це обсерв, ми можемо скористатися subscribe. Тут нам буде повертатися текст, і вже до нашої зміною текст ми можемо привласнити це значення текст. Тобто таким чином ми сконструювали свій складний обсерв. Інколи ми тут отримуємо помилку, що this text є undefined, бо Custom 1 повертає undefined так, як не знаходить цей компонент. Це відбувається через те, що наші компоненти знаходяться на одному рівні, і неважливо, що ми їх вказали один за одним. Тобто тут в них немає жодної послідовності, а про залежності компонентів один від одного ми будемо розмовляти згодом. То поки що не звертайте на це уваги. Але поки тут ми розглянули функціональні обсерви, що робити, коли в нас будуть треки. Давайте тут змінимо це значення на звичайний рядок, кажемо tracks. Повертаємось до Custom 2. Це поки що закоментуємо. І так як на це вже не функціональний обсерв, цей виклик ми прибираємо і дивимося, що буде відбуватися. Бачимо, що знову ж таки в Custom 1 значення оновилося, а темплейт для Custom 2 цих змін не бачить. Давайте спробуємо створити тут трек також. Оновлюємо сторінку, і все одно нічого не відбувається. Окей, цей варіант не працює. Давайте спробуємо тут написати this track і передати назву зміною. Дивимось. Знову ж таки нічого не відбувається. А чому? Тому що тут без функціональних обсервів ми не можемо зробити посилання на те, щоб воно бачило функцію, писалося на неї якось. Тут так не працює, бо getter нам повертає саме значення, тобто звичайний рядок. І потім вже ніяких змін відбуватися не буде, бо ніяких посилань на ту функцію також немає. То як нам бути в такій ситуації? Наприклад, якщо ми розкоментуємо Custom 1 text subscribe, і цей трек ми переберемо, оновлюємо сторінку, ми отримуємо помилку, що subscribed is not a function. Бо текст — це звичайний рядок, а в прототипі string немає такої функції, як subscribe. Але насправді з треку ми все ще можемо повернути функціональний observe. І ми можемо оце замінити на get observable. Першим аргументом ми передаємо view-модель, тобто контекст, в якому буде шукатися зміна, і в нашому випадку це Custom 1. А далі у якості рядку ми передаємо текст. Тобто цей текст ми будемо шукати саму зміну її значення у view-моделі Custom 1. Пробуємо оновити сторінку, щось пішло не так. Певно через те, що компонент знову ж таки завантажився на свою чергу. Але тепер в нас помилки зникли, але це значення все ще не оновлюється. Це відбувається тому, що це в нас звичайна зміна. Тобто в JavaScript для контексту this в текст ми змінили це значення, але наш темплейт знову ж таки цього не бачить. Тож після того, як ми створили цю зміну this text, ми знову ж таки повинні її трекати. Оновлюємо сторінку і бачимо, що тепер ми отримуємо бажаний результат. Але погодьтеся, що виглядає це дуже складно.
Тому давайте ось все це зайве видаляти і будемо розглядати правильні шляхи, як цим можна працювати. І робиться це значно простіше. В Custom 1 ми залишаємо все, як і було, повертаємось до Custom 2, і в Defaults ми познайомимося з таким об'єктом, як Imports. І тут ми вкажемо назву локальної зміни, яку ми хочемо отримати в результаті. Тобто будемо записувати нове значення, яке ми будемо імпортувати з іншого компоненту, в якусь локальну зміну. І в даному випадку в нас будуть вони однакові. Custom 1 текст і в Custom 2 також в нас буде зміна текст. Далі в якості значення ми будемо вказувати повний name компоненту. Тобто в нашому випадку це просто Custom 1, але якби там була вкладеність, наприклад, як я показував parent, child 1, child 2, то нам би тут через крапку довелось вказувати повне ім'я компоненту. Будьте з цим уважні. То зараз в нас є Custom 1, далі ми вказуємо дві двокрапки і звертаємося вже як до view моделі і шукаємо там іншу зміну. І так як вони однакові, це також буде текст. Поновлюємо сторінку і знову ж таки бачимо, що імпорт наче і спрацював першого разу, тобто ми отримали це значення. Але ніяких оновлень після повторної зміни ми не побачили. Це відбувається тому, що, не дивлячись на те, що ми імпортуємо значення, яке трекається в іншій view моделі, ми все одно повинні її трекати при імпорті в нашу view модель. Тож далі дописуємо text true. Оновлюємо сторінку і тепер бачимо, що все працює. Але давайте тепер спробуємо це значення змінювати ще у нашій другій view моделі, тобто у Custom 2. Тут змінимо на 4 секунди і вже напишемо, що воно змінилося у Custom 2. Дивимось. І тепер воно оновлюється тільки у нашій view моделі, де ми отримали це значення. Але бувають такі ситуації, коли нам потрібен взаємозв'язок між view моделями, тобто двосторонній, щоб ми могли отримувати це значення в одному компоненті, змінювати його у іншому, і це змінене значення повертати до першої view моделі. І це також дуже легко зробити, просто замінивши imports на links. Дивимось. Супер, це працює. Інколи треба обирати складніші шляхи, і, наприклад, ми хочемо обрати якусь callback-функцію, яка буде спрацьовувати на зміну значення в обсерві у іншій view моделі. Наприклад, ми скопіюємо це значення, яке буде оновлюватися, це закоментуємо. І третій об'єкт, з яким ми будемо знайомитись, це listens. І вже у якості ключу цього об'єкту ми будемо вказувати нашу view модель, з якою ми будемо отримувати значення, і зміну, тобто сам observe. Просто змінюємо місцями. А в якості значення ми будемо передавати рядок з назвою нашого локального методу, тобто вже у поточній view моделі, яка буде виступати callback-функцію на оновлення цього обсерву. Наприклад, назвемо її onTextUpdate. Копіюємо цю назву і відповідно створюємо цей метод. І у якості аргументу нам буде переходити оновлене значення. Давайте його законсолимо. І ми бачимо, що коли у першій view моделі оновилося це значення, то ми побачили його у консолі. Тобто таким чином ми могли для поточного контексту this і зміною текст оновити це значення. Супер. Приблизно те саме, що ми робили з методом subscribe, коли отримували функціональний observe з треку. Але такі штуки насправді можна і комбінувати. Наприклад, повернемо тут imports, і ми будемо в нашу локальну зміну текст записувати значення з іншої view моделі. І тепер ми можемо в listen слухати не тільки зовнішні якісь зміни, а й локальні також. То ми тут копіюємо просто текст. І тепер в нашу зміну локальну текст буде приходити змінене значення з іншої view моделі, і кожного разу, коли значення в локальній зміні текст буде змінюватися, ми будемо це слухати і викликати callback-функцію onTextUpdate. Але в даному випадку нам вже оновлювати цю зміну не потрібно буде, бо вона і так буде отримувати те значення. Просто законсолимо і побачимо, що дійсно це значення буде приходити. І як бачите, що зміна текст у Custom 1, тобто у першій view моделі, воно змінювалось тільки двічі. Тобто перше це дефолтне значення, і потім яке змінилося.
змінилося. Але onTextUpdate у нас зараз спрацював тричі, бо у нашій другій view моделі ми ще потім змінили це значення. Тобто тут ми переконуємося, що воно реагує саме на локальну зміну тексту. І задля альтернативи для об'єкту imports такий самий об'єкт є exports, який потрібно прописувати в тому компоненті, з якого ми хочемо передати оновлення. То єдине, що нам тут потрібно змінити, ми вирізаємо цей об'єкт imports, повертаємось до першої view моделі custom 1, замінюємо imports на exports, і нашу локальну зміну текст ми будемо передавати в інший компонент. І так як там інша view модель, тут вказуємо назву цього компоненту custom 2. Нагадую, що це повне ім'я компоненту і треба через крапки його передавати, якщо там є складніша вкладеність. І тут вказуємо назву зміни вже в іншому компоненті. Але так як вони однакові, у нас залишається текст. Дивимось, все працює так само, як і до того. І останнє, певне, що варто показати, коли ми не використовуємо UI Registry, в нас немає доступу до конкретної view моделі. Тобто тут ми взаємодіємо тільки зі змінами чи з методами, але це не завжди буває зручно. То давайте я поки що це приберу. Вертаємось до Custom 2. Тут license нам також вже не потрібен буде. Просто залишу текст як порожній рядок. Це прибираю. І тепер в нас є доступ до ще одного об'єкту, який називається Modules. І тут ми створюємо локальну зміну, яка буде референсом до іншої view моделі. В даному випадку можемо назвати її Custom 1. І сюди у якості значення ми також будемо передавати повне ім'я компоненту. Ще раз на цьому наголошую. І тепер давайте подивимося, що ми маємо у Custom 1. І тут ми бачимо, що нам повертається якась функція, тобто необхідно її викликати. Давайте це зробимо. І тепер нам повертається інстанс всієї view моделі, тобто Custom 1. Тут ми навіть це можемо побачити. Тож, якби ми хотіли отримати значення тієї зміною текст, ми, звісно, це могли зробити. Тобто тут будьте уважні, що оця локальна зміна завжди буде повертати нам функцію, яку необхідно викликати, щоб отримати певний інстанс. Тобто можна сказати, що тут вона виглядає як функціональний observe. Якби ми тут просто хотіли отримати значення текст від Custom 1, ми б отримали undefined. Думаю, що до передачі даних між компонентами це все. Єдине, що варто додати, що не використовуйте UI Registry. UI Registry створений для того, щоб робити якийсь функціонал під капотом та відповідно для дебагу DevTools. Але для правильної роботи UI-компонентів використовуйте тільки ті об'єкти, які я показав: Imports, Exports, License, Links і Modules. Далі хотів би поговорити про використання аліасу UI-компонент. Правильно це чи ні? Бо коли ви користуєтесь UI-компонентами Magento, ймовірно, ви завжди бачите саме такий запис, тобто наслідування компоненту UI-компонент. Але що, якщо я вам скажу, що це не найліпший варіант? То давайте для початку ми пошукаємо, де цей аліас створений. І пошук нас веде на файл, який знаходиться у директорії vendor, Magento, module UI, view, base. І, власне, це файл require.js-config. І бачимо тут цікаву історію, що в нас є два різних аліаси, які ведуть на один і той самий файл, який називається collection.js. І ці аліаси — це UI-компонент та UI-collection. Що ж, давайте відкриємо цей collection.js. І тут зверху ми бачимо, що у define він має залежність від UI-елемент, який у callback функції прокинути просто як елемент. Тож погортаємо донизу, і ми бачимо, що цей елемент розширюється додатковим функціоналом далі. Тобто по такій самій схемі, як ми використовуємо UI-компонент, UI-collection, і також його екстендимо і пишемо додаткову логіку. Що ж, тепер давайте заглянемо до UI-елемент, який наслідується у UI-collection. Відкриваємо element.js і бачимо, що в нас в залежностях є UI-клас, який в callback функції також писаний як клас. І якщо ми погортаємо донизу, ми бачимо тут не дуже звичний запис, але в кінці все ж таки цей клас екстендиться новим об'єктом element. Що саме там під капотом відбувається, нас не дуже цікавить, але ви у голові повинні завжди тримати, що в нас спочатку йде UI-клас, потім UI-елемент і потім UI-collection чи UI-компонент. Це тотожні аліаси. І коли ми створюємо власний UI-компонент, ми зазвичай UI-клас зовсім не використовуємо, бо в ньому недостатньо логіки, яка нам потрібна, до якої ми звикли. Використовуються аліаси тільки
UI-елемент чи UI-компонент. Загалом використовую тільки аліас UI-компонент, щоб не забивати собі голову, але ви повинні розуміти, в чому різниця. І щоб її побачити, давайте законсолимо прототип. В Custom 2 компоненті ми законсолимо прото, і те саме ми зробимо у Custom 1. Але в Custom 1 ми залишимо UI-компонент, а в Custom 2 замінимо його на UI-елемент. Оновлюємо сторінку. Так, першим у нас вивівся Custom 2, тобто це UI-елемент. Розгортаємо далі прототип, бачимо певні методи. З ними ви, в принципі, зможете ознайомитись згодом. Але що я хотів показати, що у Custom 1, коли ми розгорнемо прототип, ми бачимо ще додаткові методи, які пов'язані з чайлдами. Наприклад, Destroy Children, GetChild, CaseChild, InsertChild, RemoveChild, RequestChild. Багато з них не використовується реально в роботі, але просто я вам хотів показати, що тут є проміжний такий прототип, тобто в цьому ланцюжку наслідування, який ми будемо додатково тягнути. І єдине, що з цього треба нам зрозуміти, що UI Collection чи UI компонент використовується тільки тоді, коли ми очікуємо, що у цього компоненту будуть children. Тобто в тому випадку, коли ми у нашій структурі тут прописуємо children, і далі будемо створювати у цьому ланцюжку наслідування інші компоненти. Тобто не наслідування, а швидше вкладеності. Але так як ми наші компоненти написали на верхньому рівні, і вони не мають чайлдів і навіть їх не очікують, тоді б мало сенс використовувати UI-елемент, щоб не тягнути зайвий функціонал до свого компоненту, якщо він нам не потрібен. І відповідно зайві методи у нашому прототипі. У JavaScript об'єкти працюють за посиланням, тобто ми не створюємо кожного разу нові методи, вони просто посилаються один на одного. І відповідно, якщо ми використовуємо alias UI Component чи UI Collection для компонентів, які не мають чайлдів, нічого страшного для перформансу ми насправді не робимо. Але це дає змогу зрозуміти, з яким саме компонентом ми працюємо. Буде він мати чайлдів чи ні, очікує він цього чи ні, та чи можна ці чайлди рендерити в цей компонент. Тому, власне, моя рекомендація, коли ви працюєте саме з новими компонентами, коли ви їх пишете з нуля, використовуєте аліас саме UI-елемент чи UI-collection, в залежності від того, який вам потрібен. І це дасть змогу вам та вашій команді краще розуміти той код, який ви створюєте, та відповідно логіку самих компонентів. Тож запам'ятали, що якщо ми тут будемо очікувати чайлди, краще використовувати UI-collection. Звісно, це умовно наразі. А в компоненті, де ми їх не очікуємо, можемо змінити на UI-елемент. І ще раз я хотів би повернутися до використання this_supper в initialize методі. Я вже казав, що initialize метод це entry point нашого компоненту, але виходить так, що деякі методи можуть спрацьовувати раніше за інші, навіть за нашу логіку, яку ми власне будемо писати в цьому initialize методі. Це відбувається тому, що ми використовуємо this_supper, підтягуємо ту логіку, яка є, наприклад, у collection.js, у element.js, у class.js, і тільки після всього цього ми пишемо якусь свою логіку тут, то відповідно в тих файлах, де також використовується цей метод і викликає якісь інші методи, то ми свою логіку виходить, що пишемо вже після цього. Тому деякий функціонал відпрацьовує раніше. То певно навіть давайте підемо з кінця до нашого class.js, з якого все починається. Знайдемо тут initialize, і ми бачимо, що у class.js в initialize методі використовується this init_config, тобто викликається метод init_config і повертається this, щоб ми мали змогу в ланцюжок писати виклики інших методів. Це я вже показував. Далі ми йдемо до element.js, також шукаємо initialize і бачимо, що в ньому викликається this_supper, тобто вже є виклик цього методу init_config. Далі нам повертається this, і до цього this ми викликаємо ще додаткові методи, які вже прописані в element.js. Тобто це init_observable, init_modules, init_stateful, init_links, init_unique, і потім нам знову таки повертається this. І тепер ми йдемо в collection.js, знову ж таки шукаємо initialize, але його тут нема. То в collection.js ця логіка не змінена. Коли ми викликаємо initialize метод, ми наслідуємо його саме з element.js. Але як ми побачили, наприклад, в методі init_observe викликається this_supper, те, що ми маємо в class.js чи в element.js, і додатково ще прописана логіка на те, щоб зробити observe зміну elements зі значенням масиву. Тобто в цей observe, тобто
Observable Array, будуть додаватися наші чайлди, які будуть відрендерені під цей компонент, тобто під компонент, який наслідує Collection.js. Тому я вирішив привернути вашу увагу до того, що чому важливо використовувати this-upper, які помилки ви можете мати, якщо ви не будете його використовувати, та чи потрібно повертати this в певних методах. І в нашому випадку, коли ми використовуємо init observable, ми повинні повертати this. А, наприклад, в методі initialize це не обов'язково, але все ж таки бажано. Хоча насправді в initialize методі це не буде ні на що впливати. Що ж, і давайте я ще покажу приклад, як наслідувати один компонент від іншого. І в даному випадку в нас custom 1 буде наслідувати UI collection. Тут ми маємо якусь логіку. І далі в custom 2 я хочу наслідувати custom 1. То ми тут прописуємо vendor, module, JS, view, custom 1. А тут можемо написати просто custom 1. І тепер, наприклад, defaults нам взагалі не потрібен, бо ми маємо цей об'єкт зі значенням template vendor module custom вже у custom 1, який ми наслідуємо, то ми всю цю логіку підтягнемо собі також. І, наприклад, в custom 1 ми можемо створити ще один якийсь метод, custom метод, копіюємо його назву і виведемо console.log з назвою оригінального методу, який в нас відпрацює. І тепер ми можемо скопіювати цей метод, йдемо до custom 2, і тут повністю затерти все, що в нас було до цього. Знову ж таки використати custom метод, але в initialize нам його вже не потрібно викликати, бо ми наслідуємо custom 1. І тут можемо змінити console.log на extended custom метод. Давайте я це також затру, оновимо сторінку. І ми бачимо, що original custom метод спрацьовує для custom 1.js, бо саме цей компонент ми викликаємо окремо тут у системі. Але для нашого компоненту custom 2 не спрацював оригінальний console.log, бо ми повністю перезатерли увесь цей метод. Тобто логіка працює майже так само, як і з міксинами. Тому нам потрібно тут викликати this-upper, оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що original custom метод спрацював для custom 1, і спрацював original custom метод знову ж таки для custom 1, але це тому, що сам функціонал зберігається там. Але він другий раз працював саме через те, що ми у custom 2 вже викликали логіку із custom 1. І потім ще й дописали свою. Тому ми бачимо останній console.log extended custom метод. Але у Magento ви ще можете побачити практику, як створюються якісь абстрактні компоненти, які самі не приймають участь в тому, щоб бути відрендереними окремо, але вони мають якийсь базовий функціонал для того, щоб розширювати компоненти, які будуть їх екстендити. На чекауті, наприклад, це використовується для payment методів. Там є абстрактний компонент пейментів, і коли створюються нові кастомні модулі, які повинні працювати з логікою пейментів, вони повинні наслідувати саме той компонент пейментів. І ми можемо змоделювати цю ситуацію просто якщо ми custom 1 приберемо з рендеру. Тобто в нас залишається тільки компонент custom 2 в структурі, але ми бачимо, що за рахунок того, що у custom 2 ми наслідуємо цей компонент custom 1, то його логіка працює відповідно також. І нам не потрібно писати зайвого коду у ті компоненти, які ми будемо екстендити від custom 1. Власне, по цій логіці якраз і працюють UI клас, UI елемент і UI collection. Що стосується міксинів, то логіка майже така сама, як і з наслідуванням. І в цілому міксини майже однакові, як на об'єкти, як на функції, як на jQuery віджити та на UI-компоненти. Тільки в минулих відео я не показував саме UI-компоненти, і якраз ми до цього дійшли. Тож нічого нового, у нашому модулі ми створюємо новий файл require.js-config.js файл. Тут ми обов'язково повинні повернути об'єкт config. Для міксину нам також знову потрібно застосувати ключ config. Далі mixins. Спочатку як ключ вказуємо повний шлях на оригінальний файл. І в даному випадку це в нас буде vendor module, JS, view, custom 2. Копіюємо це. Відкриваємо об'єкт, знову передаємо ключ custom 2, дописуємо mixin. І як значення вказуємо true. Тепер створюємо новий файл у нашій директорії view, назвемо його custom 2 mixin. Тут у нас буде define, можна залишити порожнім. Нам буде повертатися функція, яка буде нам повертати якраз той компонент, на який ми робили mixin. І в нашому випадку це custom 2.
але як callback аргумент можна назвати його будь-як. І тепер всередині цієї callback функції ми повертаємо вже наш компонент custom 2. І відповідно, якщо ми хочемо дописати якийсь функціонал, то нам тут потрібен метод extend, де ми, власне, його і будемо дописувати. Як ми пам'ятаємо, у Custom 1 в нас є custom метод, який викликається в initialize. Він повертає нам console.log original custom метод. А потім в Custom 2 компоненті ми наслідуємо цей Custom 1 компонент. Знову ж таки, беремо його існуючий метод custom метод, викликаємо з supper, щоб викликати той функціонал, який був, і дописуємо новий функціонал. І в нашому випадку це console.log extended custom метод. І давайте ось це скопіюємо і перенесемо в наш міксин. І тут напишемо не extended, а mixin. Оновимо сторінку і бачимо, що дійсно все по черзі спрацьовує. Original custom метод, extended custom метод і потім mixin custom метод. Якби ми у міксині хотіли закенселити минулу логіку і написати повністю нову, ми просто напишемо з supper і бачимо, що відпрацьовує функціонал тільки той, який ми написали всередині цієї функції. Також, відповідно, ми б могли змінювати чергу цього функціоналу. І спочатку в нас би відпрацював наша логіка, яку ми тут написали, і потім вже викликали з supper, який підтягує минулу логіку. І таким чином ми б написали щось до того, як спрацює оригінальна логіка. І не забувайте про те, що в ці методи можна передавати ще якісь аргументи. То, наприклад, якщо б в Custom 1 тут передавали б щось типу як аргумент, то відповідно на кожному етапі, де ми наслідуємо оригінальний компонент, ми б могли ці аргументи отримувати та відповідно передавати в ZSupper, щоб не зламати поточну логіку. І так само у міксині ми б отримували ці аргументи, які також можемо передати до попередньої логіки. То, наприклад, якщо ми у Custom 1 захочемо законсолити ці аргументи, зараз ми бачимо, що виводиться аргумент 1 і аргумент 2, саме в Custom 1 JS на 16 рядку, саме де ми написали цей console.log. Але якщо у Custom міксині ми забудемо передати ці аргументи в ZSupper, насправді ми бачимо, що нічого не змінюється, бо це не обов'язково. Нам ці аргументи просто приходять сюди, щоб ми могли їх якось використовувати. Якщо вони нам не потрібні, звісно, ми їх просто не використовуємо. А ZSupper, в свою чергу, якимось магічним способом викликає ті методи, які є в оригінальних скриптах, які ми наслідуємо, чи робимо на них міксини, і вони там самі собі працюють. Тобто, якщо ми навіть з ZSupper забудемо передати ці аргументи, воно все одно працює в межах ось цього скрипту. Тобто тут ми не забули ці аргументи передати, тут ми їх використали, і відповідно ця логіка буде працювати. Так само і в Custom 2. Якщо ми тут з ZSupper нічого не будемо передавати, все одно це спрацює. Але так як вони будуть приходити, ці аргументи, в кожен метод на кожному етапі, де ми наслідуємо оригінальний компонент, вони нам просто приходять, щоб ми мали змогу їх отримати. То якщо ми тут законсолимо ці аргументи, то ми бачимо, що значення з них ми все ж таки отримуємо. І за потреби ми могли б з ними працювати. Настав час поговорити про динамічний рендер чайлдів, яких спочатку немає у нашій структурі компонентів, які ми передаємо до файлу JS Core App. Тобто тут в Components ми передаємо тільки parent, а далі в межах цього компоненту ми захочемо відрендерити чайлди вже всередині скрипту. Тобто тут ми не будемо наразі прописувати children і створювати вкладеність компонентів. Переходимо до нашого parent.js. І тут я наслідую стільки від UI Collection, так як ми очікуємо, що чайлди все ж таки будуть. І створив тільки метод addChild, який є callback-функцією на клік для кнопки, яку ми тут бачимо. І далі нам список буде виводити всі чайлди ітерації, а шаблон чайлдів в нас буде виводити просто name компоненту. І як вже ми бачили, в Collection.js є observe на elements,
тобто це observable array, де кожен айтем це якраз і буде child компонент, тобто його view-модель. І так як ми для форичини вказуємо no-child context, відповідно всередині на кожній ітерації контекст буде від view-моделі саме поточного childu, тобто кожного з них. І метод getTemplate буде відповідно відпрацьовувати від контексту кожного childu і повертати зміну template саме з view-моделі childu. І за динамічний рендер childів в нас відповідає такий скрипт layout.js, який ми вже бачили. І бачили alias UI layout. Також його передамо в callback функцію. Тепер ми беремо аргумент, який ми передали в callback функцію, який називається так само UI layout. І це в нас буде функція, то ми її викликаємо. Далі ми передаємо масив. І так як ми будемо рендерити тільки один елемент за раз, ми передаємо сюди тільки один об'єкт. Далі нам потрібно вигадати індекс нового компоненту, тобто не повний його name, як я показував, що типу parent, child 1, child 2. Ні. Тут ми вказуємо тільки індекс, який буде після останньої крапки в неймі. Але насправді тут це буде ключ name. То тут використаємо літерали, назвемо його child, і щоб мати якийсь унікальний ідентифікатор, можемо прив'язатися до date. Тут нічого складного, просто щось унікальне потрібно було. Далі ми, власне, вказуємо компонент. І щоб не створювати додатковий JS файл, ми можемо тут вказати UI element. І в якості template ми можемо вказати vendor module child, і він знаходиться у директорії template child.html. Що ж, давайте подивимося, чи це працює. Оновимо сторінку, натискаємо Add Child, і нічого не відбувається. Давайте спробуємо викликати require UI registry, get component name. І це нам потрібно законсолити. І ми бачимо, що насправді ці компоненти відображаються. Тобто в структурі компонентів вони з'являються. Але ж чому ми тут нічого не бачимо? І це відбувається тому, що нові чайлди не мають асоціації зі своїм парентом. Тобто в цій структурі нам наявно потрібно показати, що цей компонент залежить від поточного паренту. І для цього ми сюди прописуємо parent. І так як зараз у нас контекст є this, тобто this це є поточний парент, то ми можемо використати його name. І майте на увазі, що тут ми вказуємо повне ім'я компоненту, не його індекс. І тепер, коли ми знову спробуємо це відтворити, ми бачимо, що цей список поповнюється новими чайлдами. Динамічний рендер компонентів можна подивитися на чекауті, там де відбувається рендер shipping addresses. Це для прикладу, якщо вам буде цікаво це розглядати. Єдиний і важливий недолік UI layout, він не дозволяє зрозуміти, коли саме цей компонент з'явився у структурі. Тобто вони рендеряться асинхронно, і одразу ми не можемо отримати інстанс, тобто view-модель нового компоненту. Тобто, якщо ми скопіюємо цю назву і занесемо її до окремої зміни, і спробуємо після виклику UI layout отримати наш child по його нейму, типу const child, this get child, і передаємо цей name. Пробуємо законсолити і дивимося, що нам цей child виведе. І ми бачимо, що компонент відрендерився, але тут ми отримали undefined, і, до речі, undefined з'явився раніше, ніж ми побачили це тут. Дивимося ще раз. Воно не дуже насправді помітно, наскільки це швидко відбувається, але все ж таки ця синхронна операція відбувається швидше, ніж асинхронна в UI layout. В цій ситуації ми можемо застосувати невеличку хитрість. Ми створимо додаткову зміну таймер. Тут одразу напишемо перевірку, якщо this timer має якесь значення. Ми будемо чистити його інтервал, а далі ми ось цей код додамо до нової функції setInterval. І будемо перевіряти, чи з'явився цей компонент кожні 100 мілісекунд. І потім також можемо очистити цей інтервал. Тільки вже у випадку, якщо ми маємо цей child.
Якщо буде undefined, воно знову ж таки повторить цю операцію. Тож пробуємо ще раз. Add child. І тепер ми бачимо, що дійсно ми отримуємо інстанс нового компоненту, який відрендерився. В принципі, з цим можна погратися, але я хочу вас познайомити ще з одним скриптом. Називається він UI Events, який допоможе вирішити нашу поточну проблему гарніше. Тож давайте створимо новий скрипт у view директорії. Назвемо його child. Будемо наслідуватись від UI element і одразу додамо сюди UI events. І в callback функцію передамо аргументи UI element, UI events. І наразі ми в Initialize будемо виводити ім'я компоненту, який відрендерився. І відповідно це легко зробити, бо саме цей скрипт є view-моделлю для того компоненту, який буде рендеритись. Звідси ми поки що це все видаляємо. А до компоненту ми змінимо шлях і вкажемо child. І зміна нам, в принципі, тут також вже не потрібна. Оновлюємо сторінку, натискаємо Add Child і бачимо, що вже з view-моделі child.js нам приходить ім'я того компоненту, який був відрендерений. І відповідно ми могли законсолити тільки this, щоб отримати інстанс view-моделі кожного чайлду. Але parent все ще не знає, чи відрендерився цей child, чи ні. І для компонентів створені івенти, які ми звикли бачити в нативному JavaScript, коли використовуємо addEventListener. Також jQuery в нас є метод підписки thisOn. І в обсервах є щось схоже, коли ми підписуємось на зміну значень в цих обсервах за допомогою subscribe методу. Тож йдемо до childu, беремо наш UI Events. І тут ми можемо використати метод trigger. Сам name цього івенту ми можемо назвати як завгодно. Наприклад, child render. І другим аргументом ми можемо передати якісь дані, і в нашому випадку ми можемо просто передати this, тобто інстанс childu. Далі ми беремо цей UI events, повертаємось до parent.js, додаємо його також у define. І тепер можемо застосувати метод initialize. І зробити підписку на цей івент. Child render. А у якості callback аргументу ми можемо створити новий метод onChildRender. І також байдемо контекст. Копіюємо назву цього методу. І в callback аргумент нам буде приходити якісь дані, і так як ми передавали this, тобто інстанс child компоненту, то тут ми можемо просто передати як callback аргумент, тобто аргумент для callback методу, і законсолити цей child. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що кожного разу ми отримуємо інстанс. І щоб в цьому переконатися, що це правильний name компоненту, який рендериться, порівнюємо те, що нам виводиться у шаблоні, і name співпадає. І відповідно це виглядає гарніше, без костелів, щоб використовувати якийсь set-timeout чи set-інтервал тощо. І коли я вам показував прототип Collection.js, там був ще такий метод DestroyChildren, який дозволяє видаляти чайлди зі структури компонентів. І так як цей метод вже доступний у this, у поточному контексті паренту, нам не потрібно навіть створювати додаткові методи, щоб зробити посилання на той метод, який нас цікавить. То тут ми можемо створити нову кнопку RemoveChildren і застосувати той метод DestroyChildren. Оновлюємо сторінку. Додаємо декілька чайлдів і робимо remove. Бачимо, що вони повністю зникли. Спробуємо знову вивести усі компоненти і бачимо, що їх в структурі нема. Тобто спробуємо додати ще. Бачимо, що вони виводяться за допомогою UI-Registry, коли ми отримуємо всі компоненти. Ще раз видаляємо їх, і тепер їх нема. Інколи, коли нам потрібно перемалювати повністю всі чайлди, Destroy допомагає це зробити. Тобто ми спочатку видаляємо всі чайлди, а потім знову рендеримо ті компоненти, які нам потрібні. Може в зміненому порядку, чи змінили щось в цих компонентах у view-моделі. Неважливо, що ми робимо, але якщо така потреба є, не забувайте, що перед тим нам потрібно всі чайлди видалити.
виводити. І останнє, що я хочу показати щодо рендеру компонентів, що ми можемо виводити в одному місці не тільки всі компоненти, а робити такі плейсхолдери, де ми можемо одні компоненти виводити в одному місці, інші в іншому. Це робиться за допомогою методу getRegin. І давайте спробуємо це зробити. Тут ми додамо наш список до ще одного діву. Тут пропишемо style hardcode, displayFlex, flex grow 1. І тепер замість усіх чайлдів, які знаходяться у Observable Array Elements, ми можемо тут вказати getRegin і будь-яку назву, хай буде, наприклад, left. Дублюємо цей список і тут робимо right. Тепер повертаємося до нашої view моделі. І коли ми в UI layout передамо об'єкт childu, ми можемо вказати йому display area. І, наприклад, вказати усім right. Перевіряємо, як це працює, додаємо addChild і бачимо в нашій розмітці, що усі ці чайлди додаються тільки до другого списку, тобто до getRegin right. І зробимо таку хитрість. Ми звернемось до наших елементів до обсерву, використаємо метод getLength і зробимо перевірку на парні та непарні числа. Оновлюємо сторінку і наразі ми будемо додавати ці блоки вліво та вправо. Тобто рендерити їх в окремих областях. І відповідно ми можемо ці форичі у нашому темплейті використовувати в абсолютно різних місцях, тобто не обов'язково їх тримати поруч. Також можна було б цей форич з getRegin, наприклад, однієї області, перекидати в child шаблон і виводити в якомусь іншому місці, не обов'язково навіть в parent темплейті. Головне не загубити контекст, де саме це потрібно виводити. Далі хотів би поговорити про літерали, які присутні у функціоналі UI-компонентів. Вони дуже схожі на сучасні нативні літерали, які є у JavaScript, але працюють зі звичайними лапками, а не зворотніми. І зараз ви самі переконаєтесь в тому, що нічого страшного в них нема. Тож давайте створимо якусь зміну, назвемо її var1. І значення також буде var1. Що нам потрібно, щоб це значення отримати у консолі? Ми просто звертаємось до поточного контексту this і використовуємо цю зміну var1. І бачимо це значення в нашому браузері у консолі. Але якби ми хотіли звернутися до цієї зміни всередині якогось рядку, ми б могли написати це таким чином. Зворотні лапки, долар, фігурні дужки і всередині наш this var1. Тобто результат ми отримали такий самий. І тепер давайте зробимо ще один референс, створимо зміну $, до this. І тепер за допомогою цього долару ми можемо звертатися до поточного контексту this, де в нас буде зміна var1. І тепер, власне, ми можемо створити ще одну зміну var2. І скористатися вже тими літералами, які були в UI-компонентах ще до того, як літерали зі зворотніми лапками з'явилися у стандартах ECMAScript, тобто у сучасному JavaScript. І прописуємо те саме $, фігурні дужки, $, вже як поточний контекст this, і в ньому ми можемо отримати var1. Оновлюємо сторінку і знову ж таки бачимо консолог, бо ми не законсолили консолог 2, тобто var2 і у поточного контексту this. Так, і тепер ми отримуємо однакові значення. Тобто, як ви бачите, сучасним JavaScript є різниця тільки у цих лапках. Причому неважливо, одинарні чи подвійні вони будуть, головне, щоб не зворотні. Бо якщо б ми застосували тут зворотні лапки, то відповідно цей $, би не спрацював, ми отримуємо помилку, і також this ми використовувати тут не можемо. Бо, як ми бачимо, нам повертається undefined. Бо в defaults ще на момент створення цього компоненту цього this нема. І давайте ще законсолимо this. Подивимось, що в нас є в компоненті з об'єктів, щоб ми могли подивитися якусь складеність. І, наприклад, у нас є models storage. То знову ж таки цю зміну у рядку ми могли б отримати за допомогою $, models. І тут у models ми викликаємо storage.
Дивимось і дійсно отримуємо це значення Local Storage. І так само ми б могли написати тут Custom Storage і скопіювати все це, тільки зі звичайними лапками. І законсолимо тепер ще this Custom Storage. Оновлюємо сторінку і бачимо, що отримуємо однакове значення. Тобто в цих літералах взагалі нічого складного нема. Вони працюють майже так само, як і в нативному JavaScript, тільки зі звичайними лапками. І тепер хочу вам показати, коли дійсно на практиці використовуються ці літерали. Давайте подивимося на структуру компонентів, яку я створив. І ми бачимо, що наша view-модель для Custom.js прив'язана до компоненту Custom1. І далі я створив ще два компоненти Custom 2 та Custom 3, які наслідуються від alias UI element. І в собі вони мають об'єкт data з двома значеннями: items як масив та var як рядок, тобто var1. Але, як ви можете бачити, в них буде різне значення в Custom 2 та в Custom 3. Тож ми вже знайомі з об'єктом imports. І ми знаємо, як імпортувати значення з інших компонентів. Для цього ми використаємо items і вкажемо, що ми хочемо імпортувати з компоненту Custom 2. Далі там є об'єкт data і також значення items. Те саме ми хочемо зробити для зміни var1. Тепер давайте законсолимо this items та var1. Дивимося, що буде. Ми отримуємо масив item1, item2 та value1 зі зміною var1. Окей, але якщо в нас таких імпортів буде багато, особливо якщо ми маємо однаковий компонент, з якого ми робимо ці імпорти, то ми кожного разу цей нейм прописуємо хардкодом. Причому тут нам потрібно вказувати повний нейм компоненту, і якби він складався ще із крапок, було б дуже важко це прописувати кожного разу. Або така ситуація, що ми хочемо змінити назву компоненту, з якого ми будемо імпортити дані. Наприклад, Custom 2 замінити на Custom 3. І бачимо, що тепер інші дані приходять, бо вони мають однакову структуру. І щоб цьому зарадити, є така зміна, яка зазвичай залишається порожньою, це провайдер. Вона створена просто для того, щоб ми однаково могли передавати в якості значення name компоненту, з якого ми хочемо отримувати дані. І щоб усі розробники працювали плюс-мінус за однаковим flow. Тож сюди ми можемо вказати provider custom 2, тобто назву компоненту. І тепер тут ми можемо це замінити на літерали і звернутися до поточного контексту this провайдер. І те саме зробити для наступного імпорту. Тепер оновлюємо сторінку. Бачимо, що тепер ми отримуємо дані з Custom 2. Якби нам швидко потрібно було змінити провайдер, тобто компонент, з якого ми будемо отримувати дані, ми просто тут в одному місці тільки змінюємо Custom 2 на Custom 3. Оновлюємо сторінку і нові дані нам вже приходять. І це просто аліас на поточну зміну провайдер. Якби в нас таких імпортів було багато, наприклад, 10 умовно, то щоб не змінювати в кожному місці ім'я компоненту, ми можемо це зробити тільки в одному місці. І треба розуміти, що ось це значення ми можемо змінити за допомогою міксину, можемо передати нове у PHTML, а також ще буду показувати, як це можна змінювати у XML. Тобто за допомогою ось цієї зміни провайдер ми можемо отримувати гнучкіший функціонал, а ось ці імпорти залишити незайманими в тому вигляді, в якому ми створили їх з першого разу. І останній момент, який залишився стосовно літералів, я хочу показати, як ігнорувати, щоб під капотом воно не підставляло якісь динамічні значення і залишало той рядок в тому вигляді, в якому він повинен бути. І для цього давайте просто скопіюємо цей рядок і створимо якусь зміну, хай буде тест, не дуже важливо наразі. І законсолимо її. Оновлюємо сторінку і бачимо, що замість провайдер нам все ж таки підставило Custom 3. Тобто якась зміна у цьому рядку все ж таки відбулася. Якщо ми не хочемо цієї поведінки, ми можемо відкрити новий об'єкт, який називається Ignore Templates.
але у скороченому вигляді. Ignore temples. І тут, як в Trex, ми вказуємо тест, тобто локальну зміну у поточному контексті, і просто значення true. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, ми бачимо, що ніяких змін у нашому рядку не відбулося. Ми отримуємо його саме в такому вигляді, в якому і написали. Тепер хочу поговорити про залежність компонентів один від одного. Подібний концепт ви могли б бачити на чекауті, знову ж таки, там, де є компонент Checkout Provider. Це компонент на верхньому рівні, який зберігає всі дані зі всіх рівнів компонентів на чекауті і передає їх в цей Checkout Provider, який ці дані буде зберігати. І тоді, незалежно від рівню, де ми знаходимось, ми можемо ці дані передавати у верхньорівневий компонент і отримувати їх з нього. Але щоб це правильно працювало, нам потрібно вказувати залежність компоненту один від одного. І давайте з цим розбиратися. Наразі ми в нашій структурі маємо тільки два компоненти, які ми створили кастомні, і вони не мають жодної прив'язки один до одного. А в JS-файлах в нашій view-моделі ми будемо виводити тільки їх name, для того, щоб побачити, який компонент буде першим у загрузці. Оновлюємо сторінку, бачимо, що зараз у нас послідовно відобразився Custom 1, потім Custom 2. Якщо ми декілька разів так зробимо, то побачимо, що цей порядок може змінюватися. Тобто вони завантажуються синхронно, і ми не маємо гарантії, що завжди, наприклад, буде першим Custom 1, а другим Custom 2, чи навпаки, як нам зробити, щоб Custom 2 завантажувався швидше, ніж Custom 1. Так як в нас усюди прописано, що Custom 1 він іде першим, давайте зробимо якось так, щоб Custom 2 завжди завантажувався першим, тобто нам потрібно зробити, щоб Custom 1 залежав від Custom 2. І багато разів я бачив, що логічно до define додають просто залежність цього скрипту. View Custom 1. Точніше, Custom 2, поки ми знаходимося у Custom 1. Тепер оновлюємо сторінку багато разів і бачимо, що завжди Custom 2 завантажується першим. І в цьому ми також можемо переконатися, якщо ми застосуємо require UI Registry і виведемо список наших компонентів. І в такому випадку дійсно виходить, що в нашій структурі Custom 2 буде завантажуватися швидше, бо Custom 1 від нього залежить. І не дивлячись на те, що це працює, я не радив би використовувати цей спосіб, як би абсурдно це не звучало. І в компонентах є такий паттерн, як зробити залежність одного компоненту від іншого. Для цього створений масив deps. Приблизно такий самий, як ми бачили у require.js config файлі. То як ми знаємо, все, що ми передаємо в PHTML, ось тут, в об'єкт, який створюємо, тобто у view-модель, воно обов'язково з'явиться тут у defaults. І тоді ми цей масив deps могли вказати одразу тут. В Custom 1 передаємо масив, де єдиним айтемом буде залежність від Custom 2. І вказуємо тут саме повне ім'я компоненту з усіма крапками, якщо там є вкладеність. І з define ми заберемо Custom 2. Оновимо сторінку і бачимо, що чомусь Custom 1 завантажується все одно швидше, ніж Custom 2. Ось цього ми не очікували. А це стається через те, що під капотом оцей об'єкт defaults опрацьовується вже тоді, коли сам компонент створений. А якщо він створений, то він попав у структуру компонентів ще до того, як зрозумів, де він повинен знаходитись. Тому це один з небагатьох випадків, навіть можливо єдиний, коли це значення deps ми не можемо вказувати у самому скрипті. Його потрібно виносити чи в PHTML, чи XML структуру. Тож давайте тепер у Custom 1 пропишемо deps. І тут вкажемо назву Custom 2. І тепер звідси ми можемо це видалити. Оновлюємо сторінку. І тепер бачимо, що Custom 2 завантажився першим. Давайте ще декілька разів оновимо, щоб переконатися в тому, що цей стан не змінюється. І дійсно ми бачимо завжди, Custom 2 буде попереду, ніж Custom 1. Власне, це все, що ми хотіли отримати. І тут хочу додати невеличку особливість того, як працює deps. Давайте його поки що приберемо. І в Custom 1 замість name ми виведемо provider.
Оновлюємо сторінку і бачимо порожній рядок. Бо дійсно, за замовчуванням ми не маємо ніякого провайдеру. Але якщо ми законсолимо ZIS, ми бачимо цей провайдер з порожнім значенням, те саме, що отримали до того. Але є ще такий ключ, називається він Extend Provider. І він завжди знаходиться у значенні True. І є така особливість, коли ми для компоненту вказуємо deps, компонент буде отримувати у значення провайдеру перший компонент з цього масиву deps. Тобто тепер ми бачимо, що this provider повертає custom 2. І те саме ми бачимо у поточному контексті ViewModel. Якби навіть ми тут створили б ще один компонент, наприклад, Custom 3, і хай це просто був би якийсь UI елемент, і тут ми могли б здублювати, то давайте ми тут законсолимо this deps, оновимо сторінку. І бачимо, що в Depth у нас дійсно два компоненти, але в якості провайдеру застосовується тільки перший з них. То якби ми хотіли мати умовно декілька провайдерів, писати якусь складну логіку, то ми б створили вже там умовно Custom Provider 1, Custom Provider 2, чи дали б їм більш зрозумілу назву. І тут єдине, що можемо змінити їх місцями, щоб дійсно переконатися, що тільки перший з них завжди відпрацьовує. І так, в даному випадку в нас перший це Custom 3, і дійсно як this provider в нас засетився Custom 3. Тож з цього моменту ми запам'ятали, що в нас є масив deps, де ми можемо передати компонент, від якого буде залежати наш поточний компонент. Зазвичай передається в цей масив тільки один компонент, тобто назва, але все буде залежати від задачі, їх може бути 2, 3 та більше. І з цікавої особливості, що провайдером стане перший компонент з цього масиву deps. І з чим варто бути обережним та уважним, що цей масив deps ми повинні вказувати чи в PHTML, чи в XML. Бо якщо ми його вкажемо в defaults у JavaScript файлі, де він міг би бути та виводив би однаковий результат, але на момент створення компоненту defaults ще не був би зчитаним, і відповідно у структурі він би завантажився як звичайний компонент без deps. Тож майте це на увазі. Наступна тема буде дуже коротенька, щоб усі такі були. І розглянемо ми зберігання даних всередині компонентів. І в даному прикладі я створив зміну Customer Name, це буде рядок, зробив трек, щоб ми могли відслідковувати зміну значення. І в нас є input, який буде оновлювати нашу зміну Customer Name кожного разу, коли ми туди щось вводимо. І, наприклад, в цей input я введу своє ім'я, але коли ми оновимо сторінку, відповідно цей input завжди буде порожнім. Так от, ми могли б це значення зберігати кудись до local storage, писати якусь свою логіку, типу local storage get item, set item, JSON parse, JSON stringify і так далі. Але про нас вже подбали. І єдине, що нам залишається зробити, це створити новий об'єкт stateful і вказати нашу зміну, яку ми будемо трекати. Точніше, ми вкажемо observe, навіть неважливо, функціональний він чи trackable. І як значення просто передамо true, що ми хочемо записувати значення цього observe. І тепер, коли ми оновимо сторінку, я впишу знову своє ім'я, оновлю її, і ми бачимо, що автоматично це підставляється. Приблизно така схема використовується на чекауті, коли ми заповнюємо поля для shipping адрес, та навіть для логіну, коли ми пишемо в input імейл свій, і в нас може бути пароль невірний, і потім ми оновимо сторінку, а імейл буде вже заповнений. Shipping адресами не впевнений, бо ймовірно там це витягується з квот, але все одно під капотом там багато схожої логіки. Єдине що, давайте подивимось, куди воно записує. Переходимо до Application, Local Storage, наш домен. І тут бачимо, що в нас є AppData зі значенням, тобто ключ це назва компоненту, і в нашій структурі це відповідно custom. І це як об'єкт з ключами вже тих обсервів, які ми хотіли трекати та записувати. І навіть це не обов'язково повинен бути observe. Це може бути звичайна зміна зі звичайним значенням. Але будьте уважні, бо на відміну від
Mage Cache Storage, де є секції, які оновлюються з бекенду, можуть бути у статусі Invalidate, можуть бути видалені. Вони оновлюються кожного разу, коли юзер робить логаут чи логін, і там ці дані стираються та знову записуються. А то у цьому випадку AppData, вона не буде перезаписана, і все одно, чи юзер залогінений, чи ні, чи навіть юзер змінився. Наприклад, якщо ми залогінилися під одним юзером, зробили логаут, потім перейшли до іншого юзеру. У нас, якщо ці дані вже записані в Local Storage для цього компоненту, вони не будуть змінюватись. Тому в цьому разі, якщо ви показуєте якусь специфічну інформацію для клієнту, і ця інформація повинна бути різною для різних кастомерів, не забувайте робити якісь перевірки, щоб переконатися, що це один і той самий юзер, і відповідно очищати це значення, якщо нам не потрібно виводити цю інформацію. Декілька слів варто було б ще сказати про декомпозицію UI-компонентів. Я зробив приклад структури, коли в нас є якийсь масив items, якась дата, неважливо, що там буде, а що ми хотіли б отримати звідкись. Тобто написати якусь логіку, яка нам буде ці дані повертати. І відповідно в нас є ще форма з одним єдиним інпутом, який буде сетити значення. Наприклад, discount code, неважливо навіть, що воно буде робити. І буде окремий метод pushData, який буде відбуватися на submit. І звісно, ми можемо піти простим шляхом і написати всю цю логіку в цих методах, саме в поточному UI-компоненті. Але в Magento так не прийнято. І хочу тепер повернутися до нашої структури, там, що наш компонент знаходиться у директорії View. І думаю, знову ж таки, у чекауті ви бачили додаткові директорії Action та Model. Концепція полягає в тому, що в цих трьох директоріях Action, Model, View ми створюємо якісь файли, які будуть мати певну логіку відповідно до тих директорій, в яких вони знаходяться. Наприклад, в Action ми будемо створювати якісь файли, які будуть повертати одну єдину функцію з єдиною задачею. Наприклад, відправити якийсь Ajax, і все. У директорії Model ми будемо створювати якісь скрипти, з яких ми будемо отримувати дані. А директорія View з нашими UI-компонентами, вона тільки відмальовує дані. Так, згодний, в UI-компонентах ми можемо писати дуже багато логіки, але вона швидше буде пов'язана з темплейтами, які ми побачимо на сторінці у самому knockout-темплейті HTML. Але ось писати логіку по відправці даних чи їх отриманню краще виносити в окремі файли Model та Action. І давайте зробимо дуже просту візуалізацію цього. Ми створимо ще один JS файл Action і назвемо його також Action. І ще один файл Model. Я назвав директорії та файли однаково, але ви повинні розуміти, що в директорії Action та Model може бути багато різних файлів з різною логікою, і ви повинні називати їх так, щоб відобразити сутність того, що вони роблять. Я вже сказав, що в Action ми, наприклад, будемо створювати логіку того, що ми повертаємо тільки функцію, яка буде приймати в якості аргументу ті дані, які нам потрібно відправити. І так як тут ми маємо, наприклад, discount code, давайте уявимо, що саме він нам і потрібен був, щоб відправити якісь дані. І тут на залежностях, наприклад, може бути якийсь Mage Storage. І робимо storage метод post. Передаємо рядок якийсь там frontname у нас буде, controller та action. А у якості даних ми будемо передавати наш код. Звісно, що все це умовно, тому я закоментую і тут виведу просто console.log код. І тут звертаю увагу, що екшени — це зазвичай одна єдина функція з однією задачею — відправити якісь дані. Більше нічого ми тут писати не повинні. Це саме стосується і model. Тільки model зазвичай повертає якийсь об'єкт з набором методів. Робимо те саме define, return, об'єкт. І, наприклад, створимо метод get, який в нашому випадку буде повертати новий масив
з 2 айтемами. Звісно ж, коли будуть реальні задачі, тут ми будемо отримувати нормальні дані. І, наприклад, ця модель може залежати від Customer Data, отримувати дані користувача, і за допомогою якогось методу ми вже зможемо повертати ці дані. І до того ж, ми ще можемо їх записувати всередині поточного контексту об'єкту, щоб кожного разу їх не фетчити, а один раз отримати, записати їх в локальну зміну і кожному скрипту вже віддавати умовно закешовані дані, які будуть просто знаходитись у поточному об'єкті. Тож тепер ми маємо і модель, і action, йдемо до нашого скрипту і прописуємо їх у define, тобто вже у нашому UI-компоненті, де ми маємо нашу view-модель у директорії view. Vendor, model, JS, model. І в callback аргумент ми передамо model. І те саме ми зробимо для action. Тож там, де ми маємо метод getData, ми можемо, наприклад, this items перезаписати значення об'єкту, тобто масиву, який буде повертатися з методу get з нашої моделі. А в pushData ми будемо використовувати наш action і передавати в нього discount code. Оновлюємо сторінку, бачимо, що в нас список items, тобто в масив потрапили дані, які ми отримали з моделі. І далі, якщо ми ведемо якийсь текст в input, натискаємо Submit, бачимо, що з Action.js ми отримуємо console log, тобто цей дискаунт полетів би на якийсь endpoint, зробив би запит, записався би у customer секцію, що завгодно могло б статися, але головне, щоб ви зрозуміли принцип цієї роботи, що моделі ми створюємо для того, щоб отримати дані, екшени ми створюємо, щоб їх відправити, а UI-компоненти у директорії View ми використовуємо для того, щоб відобразити їх на сторфронті. І відповідно, якщо ми пишемо якусь логіку, яка стосується саме поточного компоненту, так ми її залишаємо саме в цьому компоненті. До того ж, якщо вона безпосередньо взаємодіє з шаблоном. Протягом цього відео я багато разів згадував про те, що ми певні дані можемо передавати як в PHTML шаблоні до нашого UI-компоненту, а також в XML. І саме зараз ми будемо розбиратися, а навіщо нам цей XML потрібен. Вся справа в тому, що коли ми пишемо наш код у PHTML темплейті, тобто всю ініціалізацію, яку ми передаємо до Magento UI JS Core App JS файлу, і всю структуру компонентів, яка буде в цьому PHTML темплейті, ми ніяк її змінити вже не можемо. Тобто, щоб щось змінити, і, наприклад, цей файл знаходився би у vendor директорії, нам би потрібно було переносити цей PHTML темплейт до нашої теми і змінювати повністю всю структуру компонентів, якщо нам це потрібно. Але як ми знаємо, в Magento є така система, що в XML мерджаться всі інструкції з усіх модулів, з усіх місць, де вони потрібні і створені. І таким чином ми можемо звертатися до будь-яких блоків незалежно від того, де вони знаходяться у вендорі, чи у app-код, чи у parent темі, дочірній темі, неважливо. І прописувати нові інструкції, перезаписувати існуючі. А в нас є свобода дій. Коли ж ми все це хардкодимо до PHTML, відповідно, в нас такої свободи немає. А ми, українці, ми вільні люди. Коротше, зараз ми будемо розбиратися з тим, як перенести певні дані спочатку до PHTML файлу, а потім з PHTML ми перенесемо їх до XML. Але перш ніж це робити, треба розібратися, які самі дані потребують переносу, щоб була якась гнучкість цього функціоналу, а що не потрібно. І на прикладі того, що в нас є у Custom.js в Defaults, давайте подумаємо, що можна було б винести. Наприклад, темплейт, як я вже казав, ми можемо його перезаписувати. Тобто в нас є таке підготовлене значення наразі з порожнім темплейтом, щоб в нас не було проблем з цією функцією getTemplate, яка буде викликатися. І якщо ми не вкажемо темплейт, ми отримуємо помилку. І можемо в цьому переконатися. І дійсно бачимо, що ми не можемо завантажити пустий рядок, бо відповідно такого темплейту не існує.
Тому на випадок, якщо ми в PHTML чи в XML просто забудемо цей темплейт вказати, є сенс залишати якесь, типу, як темплейт placeholder, чи реальний навіть темплейт, якщо він в працездатному стані, можна так сказати. Тоді є сенс його залишати в defaults, чи залишати яке значення, яке ми будемо очікувати, що воно може бути перезаписано з PHTML чи XML. Далі dependency. Зараз наш custom компонент залежить від компоненту custom provider. І як я вже в цьому відео пояснював, що в defaults немає сенсу писати цей deps, бо він тупо не буде працювати. То тут можемо собі позначити, що це точно повинно бути винесено за межі defaults. Далі ми дивимось на imports. В даному випадку я не бачу сенсу виносити imports, бо зручніше бачити їх саме в тому компоненті, в якому ми працюємо. Але бувають такі ситуації, коли дійсно ці компоненти, з яких ми будемо імпортити дані, можуть бути змінені. Але в нашому випадку ми тут підставили зміну provider, яку ми отримуємо відповідно з першого елементу в deps. І так як нас це динамічне значення, то особливого сенсу виносити це в PHTML чи в XML я також не бачу. Хоча ситуації можуть бути різні. Наприклад, наш компонент залежить від custom provider, хай там буде 1, а тут ми хочемо отримати айтемси з custom provider 2, тобто з іншого якогось компоненту. Тоді можна було б винести дійсно це в XML, бо можливо, ми не знаємо, може з часом компонент якийсь зміниться, і ми захочемо отримувати ці айтеми з якогось іншого компоненту. І тому, щоб не лізти у JS, не перезаписувати файл чи не створювати міксин, ми можемо просто цю зміну вказати нову, тобто назву компоненту для імпортів, для items за допомогою XML. Тоді б в цьому був, звісно, сенс. Зараз я поверну, як було. То тут під питанням. Можливо так, можливо ні. Що стосується треків, вони безпосередньо належать до цього компоненту, до темплейту, з яким ми будемо працювати. І ми точно знаємо, що треки використовуються для того, щоб бачити просто якісь зміни у шаблоні. То це не такий важливий об'єкт, щоб його виносити кудись назовні. Бо на практиці ми пишемо всю JavaScript логіку і взаємодію з обсервами саме у JavaScript файлі. Я не пам'ятаю такого випадку, що мені дійсно довелось би виносити це кудись в XML. Тож треки ми точно позначаємо, що ми не будемо їх чіпати. Тож тепер давайте послідовно це змінювати. Ми до custom компонент можемо, наприклад, продублювати темплейт, хоча в цьому немає сенсу. Просто щоб бачити, що ми дійсно можемо перезаписати щось. І давайте створимо custom 2. В цьому темплейті ми напишемо, що це custom 1. Тут custom 2. Зараз ми це приберемо, новимо сторінку. Бачимо, що виводиться темплейт custom 1, власне той, який ми вказали в defaults. І потім ми перезаписуємо це значення, і тепер в нас буде завантажений темплейт custom 2. То окей, нехай в такому випадку буде тут. Далі deps нам точно потрібно винести. І імпорти в нас під питанням, але просто показати, як це повинно бути, ми знову ж таки можемо їх винести. І звідси ми видалимо тільки deps. Навіть можна його просто закомутувати, щоб пам'ятати, що він був тут. Тепер, окей, в нас підготовлений PHTML файл зі структурою компонентів. І тепер нам якось треба перенести її до XML. Тож йдемо до default XML. Тут нам потрібно створити argument. І обов'язковий name в нього повинен бути JS Layout. І далі вже замість arguments та argument ми будемо використовувати item. І першим айтемом в нас буде name components і type у нас буде array.
Але будьте уважні, в XML ми вказуємо type, той, який є у PHP. І відповідно, що в JavaScript ми звикли, що в нас може бути об'єкт чи масив, то в PHP це завжди буде масив. В JavaScript він буде інтерпретований в залежності від того, як ми будемо називати ключі у масиві PHP. Тобто, якщо там буде просто 0, 1, 2, це в нас вийде масив, а якщо там custom K1, custom K2, тоді відповідно це буде об'єкт в JavaScript. І далі ми цей рядок можемо просто копіювати і завжди дивитися на структуру. Тобто зараз ми відкрили ось цей масив Components, і далі у нас буде custom та custom provider. Окей, почнемо ми з custom і здублюємо його і перенесемо custom provider. До речі, щодо типів для аргументу JS Layout, я також забув його вказати. Ось тепер нам нічого не підкреслює. Далі, знову ж таки, копіюємо цей рядок і дивимось, що в нас є в HTML структурі. Першим йде компонент. Тож копіюємо це значення. Компонент і точніше, там ми скопіювали ключ, а зараз вже копіюємо значення і вставляємо його сюди. Тільки type тепер ми замінюємо на string, бо ми передаємо звичайний рядок. Далі в нас іде template. Далі в нас dependency, і тут же цікаво, бо в нас утворюється масив, а саме JavaScript масив. То як бути в такій ситуації? То ми знову ж таки копіюємо цей array, він буде називатися depth. І зараз ми беремо оцей string, куди ми будемо передавати значення custom provider, тобто перший елемент в цьому масиві. Але як нам вказати індекс? І це я вже підказав, бо дійсно ми будемо тут вказувати просто індекс в якості нейму. І далі, якби тут було декілька залежностей, ми б вказували їх просто 0, 1, 2. І тоді ми отримуємо масив. Якби ми хотіли отримати об'єкт, як я і казав, об'єкт в плані JavaScript, тоді б ми тут вказали custom K, наприклад, і тоді б це відповідно став би об'єкт. А в такому вигляді це буде масив. Так, ідемо далі. В нас залишилися імпорти, тож дублюємо цей масив. Тут у нас буде items. І нам потрібно підставити оце значення. Але такі символи в XML можуть потрапити в іншому вигляді і дійдуть до JavaScript файлу не зовсім так, як очікується. Тому в XML так само є умовна система escape. То ми вирізаємо цю частину, ставимо знак оклику, квадратні дужки і прописуємо cData. І знову відкриваємо ще одні квадратні дужки. Але будьте уважні з їх кількістю, бо PHP Storm може неправильно їх підставляти. І тепер ось сюди ми це значення вставляємо. І в нас тут наче нічого вже не залишилося. Єдине, що треба доробити custom provider. То ми можемо скопіювати ось це. Темплейт нам тут не потрібен. Компонент у нас буде UI елемент, а depth ми замінимо на items. І в нас тут були просто item 1, item 2. То так їх тут і пропишемо. І ось бачите, наче ми перенесли те, що було в PHTML, де воно виглядало нормально, це читабельно, і в порівнянні в XML це виглядає дуже складно. Читати це важко, воно не дуже зрозуміло, багато є зайвого. Але в цьому плані ми поступаємо з тим, що це не візуально не дуже гарно, але в плані якості та функціоналу воно буде працювати значно краще, гнучніше. І дозволить нам виконувати більш складну роботу з мінімальними змінами. Єдине, що нам залишилось, просто викликати цей layout і передати його до JS Core App. То ось все це ми видаляємо і пропишемо блок get.js layout. Не звертайте увагу на те, що тут підкреслює, що це невірно, бо він очікує, що ми будемо обертати цей код в якісь лапки. Але так як нам повертається тут масив, тобто об'єкт, воно повинно бути саме в такому вигляді. І єдине, що тут ми можемо спростити, так як ми велику структуру тут вже не пишемо, ми можемо замінити x Magento init на data mh init для самого елементу. Ось таким чином. І давайте тепер перевіримо, що це дійсно працює. Як бачимо, ніяких помилок в нас немає. Давайте спробуємо за допомогою require отримати наш елемент.
І тут ми бачимо, що дійсно є Depth Custom Provider, а є імпорти, які ми прописали. А в айтемах ми отримуємо масив, де в нас є індекси 0 та 1, item 2 та item 1. І, до речі, щодо масиву, давайте я вам покажу ще так. І тепер ми змінимо це на Custom K1. Custom K2. Оновлюємо сторінку. І тепер бачимо, що дійсно в нас це об'єкт. І давайте повернемо, як було. Що ж, і тепер, щоб змінити щось у цій структурі для JS Layout, ми просто можемо зробити референс на цей блок з ім'ям UI. У вас це буде, звісно, якесь інше ім'я. І ми повторюємо цю XML структуру до того моменту, доки не дійдемо по цій сходинці до якогось айтему, який нам потрібно замінити. Чи навіть ми захочемо щось додати. І давайте спробуємо щось таке навіть утнути. Ми скопіюємо цей default XML до CMS index, бо саме на цій сторінці ми знаходимося. Тут у нас буде референс блок. Темплейт ми тут вже вказувати відповідно не будемо. Тут видаляємо зайве і залишимо тільки те, що ми будемо змінювати. І, наприклад, в items ми просто додамо ще один елемент. Тобто нічого змінювати не будемо, просто додаємо. Дивимось. І дійсно бачимо, що тепер в нас 3 елемента. І по такій самій схемі ми можемо змінити існуючий. Наприклад, item merged 1. І дійсно бачимо, що це значення замінилося. Єдине, що давайте ще покажу додатковий приклад. Візьмемо, повернемо точніше наш custom елемент сюди. І хай тут буде тільки темплейт. І повернемо його до Custom 1. Ну, просто Custom, як ми його створили. То оновимо сторінку і дійсно бачимо, що в нас виводиться Custom 1. Але в XML для UI-компонентів створений ще такий масив, який називається config. І єдине, що ви про нього повинні знати, що він додаткової логіки не несе, але він має більший пріоритет. Тому, якщо ми тут візьмемо темплейт, і додамо його до масиву config, оновимо сторінку зараз. І ми бачимо, що в нас виводиться Custom 2, який вказаний тут. Тобто в нашому default XML. І те, що ми у більш пріоритетному хендлі намагалися змінити цей темплейт, це значення не підставилось, бо ця вкладеність додаткова за допомогою цього масиву config, вона має більший пріоритет, тому щоб це значення змінити, нам відповідно також потрібно його наслідувати з тією самою вкладеністю за допомогою config і вже тут змінювати це значення. Тому, коли ви пишете вашу логіку, я дуже рекомендую не використовувати config. Тобто використовувати його тільки в тому випадку, коли це дійсно необхідно. Чи, наприклад, щоб легше цей момент було запам'ятати, наприклад, коли ви створюєте власні модулі, тобто ви очікуєте, що в якійсь темі чи в іншому модулі цей функціонал може бути змінений, знову ж таки, у XML щодо UI-компонентів, то раджу там точно не використовувати цей масив config. І навпаки, якщо ви працюєте саме вже в кінцевій темі, де точно більше наслідувань ніяких не буде в плані пріоритету хендлів, тоді там навпаки ви можете завжди використовувати цей об'єкт config, просто щоб не думати про те, чи буде мати він найбільший пріоритет, якщо ви його не вкажете, чи ні. Тобто, щоб у вас не було сюрпризів, що в якомусь модулі у вендорі, наприклад, значення написано за допомогою об'єкту config, а в темі ви його не використали, і тепер у вас значення не застосовується, і ви розгубилися, не знаєте, що робити. То в такому випадку, коли ви працюєте саме з темами, ви можете завжди використовувати цей об'єкт config, точніше масив. А якщо ви створюєте модулі, то краще його взагалі не використовувати ніколи. А що стосується взагалі читабельності XML структури стосовно JS Layout, то до неї просто треба звикнути. Згодом, коли ви будете багато працювати, особливо з чекаутом, для вас це стане нормою і нічого складного ви тут бачити не будете. І останнє, про що я вважаю важливим сказати, ви можете стикнутися з такою проблемою, що якийсь проєкт у вас оновиться з версії Magento до 2.4.4, тобто там 2.4.3, 2.4.2 та старіші версії, і опиниться на 2.4.4, зараз вже є 2.4.6, то ви неодмінно можете стикнутися з такою проблемою, що
у вас в проєкті вже написані якісь UI-компоненти з певними нокаут-темплейтами. І от в HTML ми звикли до того, що є теги, які можуть самозакриватися, наприклад, як input чи img, а є теги, їх більшість, які потребують парного тегу, який закривається. Це head, body, title, div, параграф, будь-який з H-тегів, тобто заголовків. Але Knockout дозволяє писати теги будь-які self-closed. Бо коли ми використовуємо атрибут DataBind виключно під Knockout, ми всередину тегу вже рідше щось пишемо, бо всі атрибути, текст, стилі ми можемо написати в цей DataBind. І відповідно потреби в парному тегу, який закривається, в нас немає. То, наприклад, ми цей параграф зазвичай могли б писати в нокауті ось таким чином. І це було б валідно. Навіть якщо ми оновимо сторінку, ми бачимо, що все працює. Але з версії 2.4.4 оновили такий скрипт jQuery Migrate. І він там оновився з якоїсь версії 1.4 чи 1.8 до 3.2, 3.1, щось таке. Умовно з версії 1 до версії 3. І відповідно в цьому скрипті jQuery Migrate могло змінитися дуже багато всього. І якщо в цьому випадку в нас все одно текст запрацював, то бувають такі моменти, коли темплейт зовсім не грузиться. Тобто ви нічого не побачите і отримуєте тільки ось такий warning від jQuery Migrate. І якщо у вас проєкт саппортний, то вам доведеться йти до app-код, тобто до усіх ваших модулів, йти до теми, де використовуються AI-компоненти, дивитися кожен HTML-темплейт, і заміняти ось такі self-closed теги, які не повинні бути такими, і руцями їх закривати на нормально, як це очікується в HTML. І тепер бачимо, що ця помилка зникла. І у вас вона не зникне до тих пір, поки ви не виправите усе. Але іронія полягає в тому, що навіть в документації вони досі не виправили всі такі приклади, які вони використовують. То, наприклад, ми бачимо тут текст, який начебто можна було використовувати, як вони хочуть. Також у нас є якийсь translate. Та й думаю, це зрозуміло, цього достатньо. Але тут навіть нам шторм підказує, що щось не те. Давайте подивимось. То, наприклад, сам текст в нас відрендерився, а sign-in вже ні. Давайте спробуємо його зробити self-closed. І все одно в нас виводиться сам текст, а ось sign-in вже ні. Давайте змінимо їх місцями. І в такому разі чомусь це працює, але все одно ми будемо бачити таку помилку. То треба пройтись по таким тегам і їх закрити. Тоді в нас помилка зникне і все буде працювати, як очікується. Тож, думаю, вам варто знати про таку проблему і, можливо, це вам зекономить час після апгрейду, бо ви будете хоча б знати, чому це трапилось. Впевнений, що цю інформацію переварити швидко не вийде, тому відео про чекаут вийде окремо. Вже коли ви зможете ознайомитись з цим відео, потицькати для себе UI-компоненти та розібратися, як їх писати з нуля. І в наступному відео, використовуючи ці знання, ми будемо вже розбиратися з чекаутом. Нагадую про можливість підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропустити жодної цікавої інформації. Також є можливість ставити питання та отримувати відповіді від мене, якщо підписатися на телеграм-групу. Також я висловлюю свою вдячність за будь-які донати, інформацію щодо реквізитів ви можете знайти у описі до кожного відео, а також ось QR-код на гривневу банку. На завершення курсу 50% всіх донатів будуть передані на підтримку ЗСУ. Тож побачимось, па-па!